Друзі, вітаємо, дякую, що ви з нами, наш ефір триває. Для вас у цій порі працюємо ми, Олексій Гомон та Яся Лепка, і ми дякуємо, що ви сьогодні з нами. Починаємо з такої теми. США поставлятимуть Україні більше далекобійних ракет «Атакамс» і робитимуть це на постійній основі. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, це прямий результат домовленостей між президентом Володимиром Зеленським і Джо Байденом. У Пентагоні наголосили, що Україна має застосовувати ракети «Атакамс» виключно у межах своєї суверенної території. Сполучені Штати Америки та Україна продовжать консультації із партнерами та союзниками для забезпечення країни усім необхідним для захисту від російської агресії. Що нам принесуть такі довгоочікувані ракети від Сполучених Штатів? Будемо говорити, зокрема, з Олександром Кочетковим, аналітиком, фахівцем з ракетного озброєння. Вітаємо, пане Олександре, дякую, що ви сьогодні з нами. Навзаєм. Доброго дня, пане Олександре. Цікаво дізнатися, що змінить, власне, поява ракет «Атакамс» в українському війську. Ми вже побачили успішну їхню роботу по ворожим аеропортам у Бердянську та Луганську. Що далі? Які можуть бути наступні цілі? І взагалі, як у зв'язку з цим змінюється театр бойових дій? Ну, по-перше, треба мати на увазі, що ми зараз говоримо не про якусь окрему ракету. Це ціле сімейство ракет. На озброєнні різних країн світу, і, зокрема, Сполучених Штатів, є 5 видів різних цих ракет. Всі називаються «Атакамс». Є ще в розробці три, там вони там щось допрацьовують, вони постійно ці ракети модернізують. Ракета створена, почалась розробка в 52-му році нового сторіччя. Зараз на їх постійно модернізують. І за інформацією, яка є, до неї відносимося достатньо обережно, в нас є ракети першої так званої модифікації, так званий блок 1. 165 кілометрів. А? 165 кілометрів. Але що треба мати на увазі? Ну, є закони фізики. Є закони фізики. Головна перевага цих ракет, що вони, їм не треба вчитися, як їм оперувати, як їм знищувати ворога. Тому що вони запускаються з тих самих установок, чи це автобаза, чи це на гусеничному ходу установки МРС-270. Просто в той день отримали, в той же день, в той же час ми можемо використовувати, бо вчитися не треба. Інтерфейс той самий, задаємо координати, і ракета полетіла. Це так звана ракета «випустив і забув»? Випустив, забув, балістична ракета, але вчитися не треба. От зараз і в 16 нам наші пілоти вчаться керувати цими літаками. От тут не треба вчитися, бо це той самий «Хаймарс» фактично, яким ми зараз оперуємо достатньо успішно, тому вчитися не треба. Дуже важливо, певно, для наших глядачів пояснити, що, наприклад, ті самі далекобійні Storm Shadow, Scalp, вони запускаються з авіації. З авіації, це крилаті ракети. Це балістична, я скажу, чому вона достатньо вигідна. Так от, в зв'язку з тим, що з однієї тієї самої установки різні типи ракет, не можна змінювати фізичний, ну, фізичний розмір. Вона як має 4 метри, так і має. Як має діаметр 60 сантиметрів, так і буде мати. Але міняється вага і характер бойової частини. Зараз ми отримали з дуже потужною, найпотужнішою головною частиною, десь там 560 кілограмів ваги, і вона має касетну, тобто розриваючуюся, розривну бойову частину. Там 950 елементів невеличких таких бомбочок, які теж розлітаються на відстань, площу закривають декілька кілометрів і знищують все, що є поблизу. Оці ракети, вони якраз підходять для знищення великих скучень техніки. Саме тому вони були використані проти аеродромів військових. І там начебто цей вертоліт, він стоїть начебто цілий, але там в нього безліч дирок, і він вже не може стояти, може літати, виконувати бойову задачу, він не може. Щодо використання там по власній території, окуповані, чи... ну, це політики про це кажуть. Політики обов'язково про це на війні відпрацьовують так, як слід. І ніхто там не керується, там сантиметр сюди, сантиметр туди. Є завдання, є ворог, є позиція. До речі, якщо б не було якісь там побоювань у політиків, координати здебільшого ми отримуємо, щоб ввести координати цілі для своїх ракет, отримуємо якраз від наших союзників.
Вони мають за допомогою авіації, супутник, дуже точні координати. Тобто вони заздалегідь приблизно знають, і, звісно, якщо вони надають координати, це все фактично. Але війна дозволяє робити значно більше, ніж про це розповідають політики. Щодо ефективності цих ракет. От згадували «Скальп», «Шторм Шедоу», це однотипні ракети. Крилаті є там на підході в нас «Таурус». Сподіваємось. Постачання «Атакамс». Відкриває шлях до цих шведсько-німецьких крилатих ракет. Там політичний аспект був, так? Німці чекали, поки хтось, так, наприклад, Америка передасть в першу чергу. Так само, як з леопардами. Погодились Штати давати Абрамси, відразу пішли леопарди. Так от, ті ракети хвилин 15 літять, вони літять дещо довше. Різні варіанти ракет, які в нас є, 165 кілометрів, може бути 300. Так от, крилаті ракети літять на ціль, ну, приблизно 10-15 хвилин. А балістична ракета летить 2-3 хвилини. По-перше, по-друге, якщо крилата ракета летить з дозвуковою швидкістю, ну, приблизно, як великий літак, пасажирський Боїнг, от з такою швидкістю вона приблизно летить, менше 1000 кілометрів на годину, то ця ракета балістична летить декілька тисяч кілометрів на годину. 2 хвилини до цілі, декілька тисяч кілометрів, і фактично вертикально зверху, тобто стартує вверх, виконує певні маневри, щоб вийти на ціль, і далі практично вертикально падає на цю ціль. Вразити таку ракету, ну, можна хіба що випадково. От Patriot PAC-3 – це найновіша модифікація, яка, до речі, є у нас в Україні. Так от цей Patriot може потенційно знищити таку ракету. Всі інші російські пострадянські зенітно-ракетні комплекси, той самий «Тріумф», 400, нічого фактично не може з нею робити. Випадковість може бути, але вразити таку ракету навіть фізично вкрай важко. Будемо ще говорити про характеристики, зокрема, саме тих ракет, які отримала Україна. Зараз долучимо до нашої розмови Олега Киткова, військового експерта, головного редактора Defense Express. Вітаємо. Запрошую. Пане Олеже, хотілося б одразу почати з реакції на постачання Україні цих ракет, зокрема про те, як відреагував воєнний злочинець Путін під час свого візиту до Китаю. Він намагався віджартуватися, так сказав, мовляв, якщо Росія вже програла, навіщо Україні тоді ці ракети, звернувся до американців, ну, от мовою оригіналу, забирайте ракети назад, приїжджайте к нам на бліни, на чаєпіття. Ну, що там за чаювання може бути із Полонієм чи без, ми, звісно, можемо лише фантазувати. Утім, так, от хотілося б цю реакцію насправді отримати ваш коментар. Що це там переживання? Так, чому намагався перевести це все в жарт воєнний злочинець? І врешті, так, оця теза про те, що там, якщо ви вважаєте, що Росія вже програла, як стверджують в Сполучені Штати, то навіщо ці ракети? Чи дійсно Штати казали, що Росія програла вже на полі бою? Дуже складно коментувати генератор випадкових заяв від Путіна. Справа в тому, напевно, що така доволі складна тирада від його боку, це, ну, для того, щоб просто не нагадувати про ті численні червоні лінії, які малював Кремль за весь час, що можливо було той Кремль вже заново перемалювати. Тому що «Атакамс», його передача, вона називалась безпосередньо Кремлем на офіційному рівні такою червоною, найчервонішою лінією, яку там, тому що вже градації цих червоних ліній є. Тому напевно, така реакція від Путіна і була. Пане Олеже, а наскільки успішно тут спрацював оцей ефект, так би мовити, цілком таємно, що ми, ну, були приємно здивовані, що нарешті ці ракети вже так успішно змогли спрацювати по ворожим цілям? І чи саме на це робили ставку наші американські партнери, коли передавали ракети «Атакамс»? І чи можемо ми чекати наступних так само під грифом «таємно», щоб ще раз здивувати нашого ворога? Так, да, бо я особисто був, пам'ятаю, стурбований тим, що після візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів ми тоді у публічній площині офіційно підтвердження передачі Україні далекобійних ракет «Атакамс» тоді не отримали, попри те, що усі там, ну, більшість західних ЗМІ вже схилялися до думки, що це питання вирішено. Так, абсолютно. Справа в тому, що будь-яке озброєння, яке передається і має стати сюрпризом для ворога, а не анонсом, воно передається без оголошення. Ну, точніше, воно маскується, ну, тому що США
постійно публікують перелік, і він публічний. І... Але, ну, зокрема, вже були неодноразові випадки, коли, ну, наприклад, протирадіолокаційну ракету AGM-28 HARM передавали вже доволі давно. Вже рашисти публікували серійні номери на уламках цієї ракети. Тобто було вже... Ну, неможливо було приховати те, що так, це AGM-28 HARM. На що Патагонія заявила про те, ну так, ми передаємо і передаємо давно, і вона ховалась за формулюванням протирадіолокаційні засоби. І тому, наприклад, у минулих пакетах від США, можливо, було, наприклад, під формулюванням високоточне озброєння і спокійно передати атакам. І так їх... Таке втаємничене передача, тобто не анонсована передача офіційно, це вкрай важливо, тому що для того, щоб створити для ворога анонс, ну, немає складності, так? А зробити сюрприз значно складніше. І якраз і застосування атакам для удару по авіабазам, це був результат такої несподіваного використання, тому що ворог, ну, не розсередив техніку свою авіаційну. Там, якщо брати супутникові знімки, чудово видно, що на обох авіабазах, поки окупованих Луганську та Бердянську, є доволі щільне скупчення вертольотів, що і дозволило уразити, якщо брати вже оновлені дані, зокрема там від Орекс, то це аналітична спільнота підрахувала до 25 уражених машин. І тут вкрай важливо розуміти, що дійсно удар касетним атакмусом, тобто попри те, що кожен там суббоєприпас, він важить там лише 600 грамів приблизно, але ці вертольоти за відповідно до супутних, ну, за знімків землі, там є просто один знімок, це просто решето. І навіть уражені таким чином, коли просто на один квадратний метр там декілька десятків уражень, ну, це означає, що ця техніка навряд чи буде відновлена. Вона лише дефектуватися буде місяцями. А скільки буде відновлюватися, як її будуть транспортувати, ну, це окреме питання. І, а там, коли на супутнику видно, що там у вертольота вже хвоста немає, ну, це остаточна витрата, як, ну, знищення техніки 100%. Одразу без якої дефектації. Тому відносно навіть такий момент був, коли вже стало одразу зрозуміло, там просто була фотографія та вертопаливного двигуна серійним номером та назвою. Одразу ж після цього, буквально там через півгодинки годинку, у західних ЗМІ почались дещо розсинхронізовані такі інсайди, мовляв, скільки атак вам передали. Спочатку Associated Press повідомила про 12 одиниць, буквально через 4 години інше видання New York Times написало про 20, обидва з джерел високопоставлених джерел у Пентагоні, нібито. І тут знову-таки ми говоримо про такий анонс, а сюрприз для ворога. Тому що якщо, ну, такий інформаційний вкид зробити, мовляв, їх всього 12 або 20, то це такий от сигнал для Кремля, мовляв, ви не переймаєтесь, там не треба ні вертольотну техніку перебазовувати, ні командні пункти якось щось з ними робити. Залишайтеся на місцях, ракет небагато. Ну, і тому, можливо, такі заяви і були зроблені. Так, цікаво, насправді, і про 20 ракет, і про 12. Давайте будемо говорити, що їх насправді дуже мало, але порадимо все ж таки Кремлю трішечки перейматися. І, зокрема, можливо, нехай переймаються. Вже і через... переймаються, ми це бачимо. Це помітно, дійсно. І, можливо, їм варто перейматися так само і про майбутні поставки 300-кілометрових ракет. Давайте тут спробуємо спрогнозувати, чи готові Сполучені Штати піти на цей крок. Вони заявляють про те, що... Ну, з Пентагону заявляють про те, що Україна має право користовувати тільки по території українській, звісно. І тут вже виникають питання. 300 кілометрів. Чи наважиться Сполучені Штати передати ці ракети? Чи можемо ми на них сподіватися? І взагалі, які прогнози у вас щодо цього? Безумовно. Чи достатньо нам 165 нині кілометрів для того, щоб вражати в будь-якій точці? 165 – це вимушена дальність в зв'язку з тим, що дуже потужна 560 кілограмів бойова частина. Менша бойова частина у цих 300-кілометрових ракет, там частина, бойова частина 300 кілограмів і бойових елементів розривних. Ага, там менше цих касет і менше ураження, так, а? Виходить? Менша площа, але на більша дальність. Дальше летить. Більша дальність. Ну і, чесно кажучи, якщо прийнято політичне рішення щодо надання ракет «Атакамс», то далі вже фахівці, військові фахівці вирішують, що саме треба під конкретне завдання. І це буде залежати, де знаходяться потенційні цілі. А потенційні цілі – це скупчення техніки, не тільки аеродроми. Це можуть бути перевалочні станції залізничні, де боєприпаси
привозять з території Росії і з вагонів перевантажують їх на автомобільний транспорт. Це можуть бути якісь командні пункти, зокрема захищені, бо там є варіанти з осколково-фугасної бойової частини, яка фактично дуже точно летить і руйнує навіть бетонно-заливний бункер з командуванням, який руйнує вшень. Тобто від завдання, від тих цілей і буде вирішуватися. Політики сказали атакамц. А що там, які атакамц, це вирішують воєнні, і вони будуть це вирішувати не публічно. До речі, в мене таке є особисте враження, що ще минулого літа щось схоже на пробні таке використання саме 300-кілометрових атакамців було щодо аеродрому в Саках на території Криму. Тоді спробували, побачили, що це може бути ефективним, і пригальмували це до певного розвитку подій. Зараз все починає розвиватися. Тобто, ще раз, політичне рішення прийняв, що саме вирішують воєнні. От зараз, зокрема, про першочергові цілі, які обрали Сили оборони для того, щоб провести, так би мовити, випробування нових ракет. Зокрема, поговоримо з Анатолієм Храпчинським, експертом з авіації. Вітаємо, пане Анатолію. Отже, щодо першочергових цілей, да, бачили успішне влучання по аеродромах в Бердянську, в Луганську, втрати десятками рахуються щодо бортів, там і гвинтокрили, і авіація. Врешті, що тепер залишається окупантам, будуть переміщувати цю авіацію, чи, ну, скажімо, вони ж мають певні висновки зробити, що будемо бачити найближчим часом? Ну, по-перше, переміщувати з того аеродрому навряд чи щось вже вийде. Тому що насправді те, що там залишилося, те, що було уражено, практично не підлягає якомусь ремонту або відновленню. Во всякому випадку, більшість тої техніки, яка там була. Ми розуміємо, що росіяни будуть намагатися якось зараз відтягувати свої стратегічно важливі системи далі на відстані дії цих атакамців. Але я думаю, що насправді, якщо вже, як і раніше моїми колегами, що рішення прийнято політично, ми розуміємо, що військові для себе вже спрогнозують найближчі точки, по яким будуть зроблені ці пуски і для досягнення певних цілей. Пане Анатолію, цікаво дізнатися у вас, наскільки, які ще аеродроми можуть бути потенційною ціллю для українських військових за допомогою ракет «Атакамс». Тому що, наскільки я розумію, 160 кілометрів – це ми можемо дістати тільки ворожу тактичну авіацію, так? До стратегічної нам нею не дотягнутись. Тобто те, що випускає КАБи і ракети, в принципі, для нас зараз ми можемо дістати, дотягнутися до них. А далі вже потрібно щось потужніше. Щодо тактичної авіації, да, насправді ми можемо дістати. Я думаю, що при зменшенні бойового навантаження на ці атакамси ми зможемо доставати по Криму з легкістю. Щодо стратегічної авіації, ми повинні розуміти, що стратегічна авіація знаходиться на території. І в випадку наших домовленостей, що нам видали ці ракети, з урахуванням того, що ми не будемо запускати їх по території Росії. Саме по території окупованої частини, тимчасово окупованої України, ми можемо їх застосовувати. Тому я думаю, що далі ми будемо вимушені знищувати стратегічну авіацію Росії безпосередньо вже нашими БПЛА, які ми розробляємо, розробляють наші фахівці. Пане Олександре, а щодо взагалі спроможності наших партнерів постачати нам більше атакамс? От очільник Українського міністерства закордонних справ заявляв про те, що, мовляв, всю зброю, яку просила Україна, вона її отримала. Зараз питання лише в кількості. І Дмитро Кулеба, він висловив навіть несподівання, переконання в тому, що далі ці поставки будуть лише продовжуватися і кількість буде розширюватися. А наскільки дійсно, от, наприклад, у Сполучених Штатів, в них достатній запас цих ракет, наприклад, такої дальності для того, щоб на регулярній основі продавати їх силам оборони? Відповідаю, за відкритими даними, на зброї лише в Сполучених Штатах знаходиться більше 4000 таких, більше 4000, і ще не менше тисячі на зброї різних країн, різні модифікації, але різних країн НАТО або близьких
до блоку НАТО. І тут треба зауважити, що постачання саме цих ракет, на відміну від снарядів, наприклад, абсолютно не залежить від розвитку конфлікту на Близькому Сході, арабо-ізраїльський конфлікт, бо там такі ракети не потрібні. І, до речі, в Ізраїлю є... А можете нашим глядачам, будь ласка, пояснити, якщо коротко так? Да. Там інші відстані, там йдуть бойові дії в міській забудові, і в Ізраїлю достатня кількість боєприпасів і саме ракет, щоб воювати на ближній відстані. Тобто поки що не стоїть питання там якогось конфлікту з Іраном, їм не потрібні ракети великої дальності. Тому про розпорошення, скажімо так, в цьому питанні говорити не варто. В Ізраїлю є, зрозуміло, на відміну від нас, авіація, яку вона може дістати на більшу відстань. І там ще підійшли Сполучені Штати з флотом, які можуть там не те, щоб втручатися напряму, а збивати там ворожі ракети, іранські, там хамасівські ракети. Тобто там інша ситуація. Ракети – це для нас. Ну і, звісно, можливість є, але все буде залежати від розвитку ситуації на фронті. Якщо там все нас буде розвиватися достатньо успішно, тоді будуть нам допомагати. Якщо лінія буде стояти, а ворог відтягне там на відстань 200 кілометрів, може 300 кілометрів, це ускладнить для нього, особливо для вертольотів, ускладнить виконання бойових задач. Але якщо лінія фронту не буде рухатися, то в Сполучених Штатах прагматичні люди, вони теж не будуть витрачати ці ракети, якщо це не дає результат. Все вирішується на фронті. Пане Олеже, насправді, наскільки я знаю, ракети «Атакамс» вже перестали виготовляти. І тут цікаво, скільки їх взагалі є доступних, скільки їх є виготовлених. І ну, вони, я так розумію, особливо ті, що на 160 кілометрів, уже доволі старі. Чи є тут якісь загрози для нас, що їх більше не виготовляють, я маю на увазі, а також і те, що вони доволі вже не новенькі, скільки ці ракети можуть служити і як їх технічно потрібно обслуговувати, враховуючи... Враховуючи, що ну, вони вже, здається, з 90-х, так? Абсолютно правильно, але у виробництві немає касетного «Атакамсу». Його виробництво у версії 165 кілометрів припинилося на 96-му році з виробництвом понад 1000 одиниць. Ще близько 500 «Атакамсів» з дальністю 300 кілометрів у касетному виконанні було вироблено до 2003 року. І це граничний ресурс відносно касетних «Атакамсів», в принципі. І з цього часу, тобто є просто вже розсекречений звіт Пентагону за 2007 рік з точним вказанням інвентарної кількості цих ракет на 2007 рік. Тобто до близько 1000 одиниць за 165 кілометрів, до 500 з дальністю до 300 кілометрів у касетному виконанні. Але це максимальний граничний ресурс, в принципі, який лише зменшувався. Чому? Тому що касетні «Атакамси» за програмою СЛЕП перероблювались під осколкову фугасну унітарну версію, і цей процес був постійним. Другий аспект. «Атакамси» раз на 10 років мають проходити регламентне обслуговування, в тому числі з присипкою двигуна і оновленням електронних компонентів, ну, через гарантійні строки експлуатації. Раз на 10 років – це базовий процес. Тому тут далі задача з багатьма невідомими, скільки ракет пройшло через програму СЛЕП у касетному виконанні, скільки «Атакамсів» пройшло відповідне регламентне обслуговування раз на 10 років. І головний фактор ще є, там був такий от аспект, повідомлення від західних ЗМІ, знов-таки з посиланням на Пентагон, мовляв, у США, у Міноборони перерахували кількість «Атакамс», і їх вийшло більше. Можливо, це якраз такий от аспект не тому, що вони рахувати не вміють, ну, ми ж не думаємо про це, а через те, що вони протестували ракети, які не проходили гарантійне обслуговування, які за регламентом, ну, нібито вже не боєздатні, вони їх відтестували, подивились, вони працюють і передали до України. І тут важливий ще аспект, та ракета, яка була використана для удару по аеродрому у поки окупованому Бердянську, на неї дата виробництва 10 жовтня 96-го року. Це останній рік, коли ця ракета за лінністю 165 кілометрів вироблялась. І, ну, можливо, точно проходила певні регламентне обслуговування, а можливо ні. І це означає доволі цікаву взагалі питання реальної кількості. Але граничний ресурс саме у 1000 до 165 кілометрів і до 500 з дальністю 300 кілометрів – це от 100%.
Також є оцінка загальної кількості ракет атакам у Збройних силах США від ЦИС. Там мова йде про їх показник оціночний у 1000 одиниць. Це загалом усіх, які в них є, ну, це за оцінкою ЦИС. У Пентагоні, звісно, оскільки в них точно атакамс не говорять. Але у будь-якому випадку атакамс в касетному виконанні для США – це від'ємний ресурс, він має від'ємну вартість, тому що використовувати касетні атакамси у США вже не планують. Вони з 2000-х років почали якраз відмову від касетних боєприпасів і вклали у це доволі значні кошти насправді. Тому є два варіанти. Або вони передають атакамси касетному виконанні до України, або утилізують їх, що буде коштувати їм додаткові кошти. І ще один аспект. Там зараз США проходить дві програми з модернізації ракет до HIMARS номенклатури. Перша – це інтеграція JMLRS Extended Range з дальністю 150 кілометрів. І, що найголовніше, програма PRSM з дальністю ракети, ну, спочатку вони хотіли на 500, вийшло краще у вигляді 600. І зараз ця ракета вже проходить перші тестові випробування і через декілька років вже буде постачатися, скоріш за все, у серійному вигляді до Збройних сил США. Тому атакам у будь-якому випадку для США є тим ресурсом, який цілком можливо передати до України. Пане Олеже, поки ми далеко не відійшли від теми, у нашого гостя, пан Олександр Кочеткова, була ремарка. Як ракетний фахівець? Це так звані твердопаливні ракети. Тобто компоненти ПАО, вони не рідкі, як в космічних, наприклад, ракетах всіх. SpaceX і все таке інше, вони тверда суміш. Ці ракети зазвичай довго зберігаються, роками зберігаються. Особливо технічне обслуговування саме для цих ракет не потрібно. Я кажу це з певністю, тому що в нас на Південмаші, де я працював, виробляли щось схоже і навіть більш потужніше. Тобто не можна ні в якому разі думати, що якщо вони там десь лежали 10-15 чи скільки там років, вони не придатні до виконання завдання. Навпаки, ці ракети якраз твердопаливні, вони придатні для використання. До речі, якщо ми кажемо ракети, там все від'ємний, невід'ємний ресурс. Ну, в нас є розробки в Україні, є розробки, наприклад, оперативно-тактичний комплекс «Грім», дуже схожий за характеристиками на «Атакамс», але навіть кращий, бо більш сучасний. І в цьому напрямку теж треба рухатися. Я от зараз хочу повернутися до теми реакції з боку Росії на передачу цих ракет, пане Анатолію. От ми чули заяви від воєнного злочинця Путіна, що, мовляв, тепер акваторію Чорного моря будуть патрулювати міги з ракетами «Кінжал». Наскільки, скажімо, вони, ну, от це патрулювання, так, із ще й з таким типом озброєння може бути небезпечним, і взагалі, наскільки це релевантна відповідь, ну, якщо так можна говорити? Якщо казати безпосередньо про міги з ракетами «Кінжал», то ми розуміємо, що це більше, так би мовити, показова спроба якось налякати, тому що насправді там «Кінжал» літає на великій швидкості, і тому це покриває всю територію України. Насправді цей хід – це звичайна спроба налякати. Не більше і якогось результату я не бачу в ньому. Чи можуть ракети, от ми про авіацію зараз говоримо, утім, якщо пофантазувати, так, чи можуть ці ракети бути небезпечними, наприклад, для того ж Чорноморського флоту? Ми бачили нещодавно повідомлення про те, що з окупованого півострова там вже планують вивести певну кількість суден, наприклад, перспективі на нову базу на тимчасово окупованій території Грузії, да, в Абхазію. От, в принципі, наскільки атакамси можуть бути націлені саме на флот, з якого, наприклад, випускають ракети по мирних українців? По Суходолу в Криму вони цілком можна використовувати їх, вони будуть доцільні. Щодо морських цілей, ми розуміємо, що у нас є інші види зброї, які треба використовувати. Тому що, ну, я ж кажу, кожна зброя повинна використовуватись під свої цілі. Тому в даному випадку у нас для морських цілей є свої вже, які відпрацьовані і працюють дуже добре. Пане Олександре, давайте повернемось зараз все ж таки до української ракетної програми і до наших розробок. Ми трохи з вами почали говорити про «Грім». На якій зараз стадії, власне, ця
розробка цієї потужної зброї української, яка, я так розумію, може і на 500 кілометрів летіти в ідеалі. Навіть далі. Навіть далі. Давайте, добре, цікаво. Давайте будемо вкрай обережними в цьому сенсі і не розповідати про те навіть про те, що є там певна інформація. Але ми можемо казати про те, що було свого часу, ще до початку повномасштабного вторгнення, була розробка, був зроблений проєкт такого ракетно-оперативного тактичного комплексу. Грім, два там варіанти Сапсан, все таке інше, 500 кілометрів, 560 кілометрів, дуже висока точність, бо він там орієнтувався не тільки так звана інерційна система наведення, ну, на внутрі себе ні від чого не залежить, розраховує і все. А і корекція за допомогою GPS, і ГЛОНАСС, і інших координатів. І були створені щонайменше два комплекси, які проходили випробування. І на випробуваннях вони якраз підтвердили оці дуже гарні характеристики. До речі, аналогом от розробки якісь військової сфері починаються, то обов'язково беруть аналог, щоб бути не гірше за цей аналог. Так от ракети аналог і російські ракети були як аналоги при цій розробці. І характеристики Гриму-2 переважали ці характеристики. Так, зараз, ну, за логікою справ, зрозуміло, що треба якомога швидше поновлювати, розвивати і практично виробляти ці ракети. Є складності з тим, що ворог дуже націлений, і він хоче знищити таке виробництво. Швидше за все воно може бути розгорнуто десь під землею на території України. Є достатньо шахт, де можна це виробляти. Є технології, зокрема в Дніпрі, щодо розробки подібних ракет. Тобто це відпрацьовано ще за радянських часів. І, чесно кажучи, оперативна тактична ракета для фахівців з Дніпра, ну, це значно простіше, ніж те, що вони робили, я маю на увазі, стратегічні ракети. Або це виробництво може бути розміщено за кордоном України. Головне, що вони повинні примінятися, вироблятися і примінятися, застосовуватися. І ворог вже декілька разів казав, що до нього прилітали ракети комплексу «Грім-2». От тут я йому певним чином готовий повірити. До речі, це ж наші українські розробки, і ми можемо застосовувати їх де завгодно. Тут у нас немає ніяких обмежень. Куди завгодно. В нас є розробки і на 1000 кілометрів, і на 2000 кілометрів. Чесно кажучи, от ракетний концерн в Дніпрі починався з того, що це в 60-ті роки минулого століття, що вони розробили і зробили, і прийняли на озброєння ракету на 2000 кілометрів. 70 років тому. Невже ми не можемо повторити зараз на сучасному рівні таку розробку? Можемо. Треба, щоб все склалося. Ну, ми розуміємо, про що мова. Від того, чим можуть бити Сили оборони України по законних воєнних об'єктах на території Росії, поговоримо про те, чим тероризують українців. От, зокрема, пане Анатолію, ми вже опосередковано, ну, зробили висновок, так, що ворожа авіація через надання Україні атакам буде вимушена або, не знаю, переміщуватися, віддалятися від лінії, звідки вони нині запускали боєприпаси, зокрема КАБи, ракети з авіації по території України. Наскільки, знову ж таки, отримання Україною атакамс і те, що тепер скупчення, наприклад, авіації тієї ж знаходиться під більшою небезпекою, наскільки це може взагалі відбитися на кількості атак, зокрема, от по Херсонщині взагалі рекордну нещодавно кількість тих самих КАБів випустили за один день, майже 40. В цілому, так, які наслідки для безпеки можуть створити саме американські ракети «Атакамс»? Ну, тут треба розуміти, що такими ракетами можемо вибивати саме літаки і авіаційні бази, на яких вони зберігаються, на відстані, куди можна достати. Щодо цих обстрілів, які відбувається, ми розуміємо, що тут є інші інструменти, які ми очікуємо найближчим часом. Це безпосередньо посилення нашої авіації. І це дозволить нам відтягнути, взагалі не пускати в наш повітряний простір на лінії розмежування саме російські літаки, які кидають ті ж крилаті бомби, які запускають Х-59, які дуже часто зараз використовуються. Тому «Атакамс» у нас вирішить питання безпосередньо скупчення літаків. Тут би я хотів повернутися щодо МІГів, які знаходяться в Криму. Я думаю, що це і необдуманий шаг, тому що з урахуванням можливостей ми можемо так само ці
міг її знищити. Тому знов таки посилення авіації, а атакамси ми вибиваємо логістику і відтягуємо ворога якомога далі. Наостанок, пане Анатолію, користуючись нагодою, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам щодо, ну, от, ми пам'ятаємо, F-16 і Атакамс були такими омріяними двома видами озброєння, да? Ну, якщо так коректно казати, і от Атакамс вже в Україні. Як триває підготовка українських пілотів, зважаючи на публічні щонайменше заяви? Що вам відомо, коли врешті, за вашим прогнозом, можемо побачити F-16 в українському небі? Ну, давайте так, якщо казати про... як відбувається зараз навчання, то насправді підхід дуже правильний, тому що відправлені і льотчики з досвідом, і відправлені курсанти, які починають навчання з самого нуля. І додамо, що в принципі такі, за таких дій, я думаю, що ну, по моїм очікуванням, по моїм розрахункам, я думаю, що у лютому, у січні ми вже побачимо F-16 з українською лівреєю. Чудовий прогноз. Дякую вам за це. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучався до нашого ефіру. Спасибі. Пане Олеже, чи можуть ракети Атакамс, ми вже частково зачепили цю тему, стати стимулом для Олафа Шольца, щоб він дав зелене світло на передачу, приміром, Таурус? Таурус не в тому, що там у Німеччині, ну, на мій погляд, знов таки, не в тому, що у Німеччині хтось там боїться ескалації, щось там інше. Проблема, знов таки, у бундесвері, точніше, у рішеннях німецького уряду відносно його фінансування. Загалом Таурусів було свого часу замовлено 600 одиниць. Але на початку цього літа один з членів парламентського комітету німецького парламенту оборонного комітету німецького парламенту, він повідомив, що наразі у Бундесвера загалом є лише 150 Таурусів у боєздатному стані. Враховуючи те, що будь-яка передача озброєння від Німеччини, вона декларується і розміщується безпосередньо на сайті уряду, причому з німецькою педантичністю, коли враховуються до одиниці 155-мм боєприпаси, рахуються там термоковдри і шоломи до одиниці, ну, там буде певна кількість зазначена, скільки конкретно передали Таурус. Якщо загальний доступний ресурс боєздатних Таурусів складає 150 одиниць, і це на папері, тому що те, що на папері, не зовсім відповідає реальності. Особливо, коли ми говоримо про бундесвер, яких систематично не фінансувався на відповідному рівні. Ну, нехай можуть передати, нехай 15. То тоді у опозиції буде цілком слушне питання, а чому лише 15, було 600? Чому залишилось 150? Де, куди все це поділось? Де ракети? І на ці питання, звісно, ніхто зараз у Берліні відповідати просто банально не хоче. І ще паралельно з цією кількістю гіпотетично можливих переданих ракет випливає ще одне питання. А чи дійсно є у цьому сенс? Тому що для того, щоб інтегрувати крилату ракету під умовний носій у вигляді фронтового бомбардувальника Су-24М, це не просто взяти синю ізоленту та саморізи. Це доволі складний процес інтеграції нового озброєння, доволі, ну, насправді, ну, не закладеним шляхом, тому що це поєднання західного озброєння з радянською технікою. Це треба вирішити, адаптувати, навчити спеціалістів, тому що треба навчити банально тих самих операторів наземного персоналу, який буде закладати цілі параметри, польотне завдання у цю ракету, користуватися цією програмним забезпеченням. Тут взагалі питання, чи є воно в англійській версії або лише у німецькій та іспанській, тому що лише ці дві країни є оператором ракети Таурус. Ну і ще ж, може, шведська версія є, тому що ракета вироблялася разом з цією країною. І це доволі складна задача. І повинно чи потрібно відривати людей від їхньої роботи і знищення ворога для того, щоб врешті отримати, ну, 10-15 цих ракет. Якщо Німеччина дійсно хоче посилити повітряні сили України крилатими ракетами, то ця країна є членом MDBA, яка виробляє ті самі Storm Shadow Scalp, які є прямим аналогом і більш розповсюдженим аналогом Таурусів, ну і профінансувати виробництво для України цих ракет. А от ці от розмови про перетворення Таурусів у якусь там ману небесну, мовляв, отримаємо Таурус, завтра перемога, ну, це та сама, фактично, ну, грубо кажучи, апроксимована, та сама накрилата ракета з цією самою дальністю, тією самою системою комбінованого наведення, в тому числі з використанням тепловізійної станції для пошуку цілей на термінальній ділянці перед ураженням.
Тобто, за своїми характеристиками, вона та сама, як і штурм-шедоу скальп. І не стане чимось новим. Краще більше штурм-шедоу скальп, тому що вони вже відпрацьовані. Дякую вам, пане Олеже. Почули вас. Спасибі вам за вашу експертну думку. З нами був Олег Катко, військовий експерт та головний редактор Defense Express. Ну, я повернуся до поїздки першої за рік воєнно-злочинця Путіна за кордони колишнього Радянського Союзу у Китаї на фоні постачання Україні атакамс. Путін зізнався, що чує голоси, так і сказав. Я чую голоси, які говорять мені про те, що Україна, мовляв, готова до переговорів. І навіть подякував європейським лідерам, що вони вже не хочуть, цитую, перемагати Росію на полі бою. І от, пане Олександре, так, наскільки постачання нових видів озброєння, зокрема таких потужних, як «Атакамс», можуть якраз і зруйнувати цю тезу, що Росію вже ніхто не хоче перемагати на полі бою, і взагалі і Європа, і Україна готова і просить про переговори? Вони фактично руйнують. Вони фактично руйнують, і це абсолютно зрозуміло. До речі, от якщо там про ракети «Таурус», то зараз є там... Проходить інформація щодо цікавості до шведських винищувачів «Грипен», а вони якраз створені для того, щоб нести ці ракети. І, можливо, це питання буде вирішено в комплексі, тоді ми отримуємо і сучасні літаки, які можуть нести на собі, не треба нічого переробляти, вони створені для того, щоб нести безпосередньо ці ракети «Таурус». А щодо позиції Путіна, там в нього була дуже дивна риторика, не схожа на все попереднє. Він чомусь, по-перше, там називав війну війною, по-друге, він казав про перемовини, про що. Він раніше вимагав від України фактично капітуляції, тобто визнання так званих реалій на землі, тобто окуповані території, ми повинні визнати російськими. А зараз, знаєте, нам'якша позиція. З одного боку, це ми бачимо, що це постачання сучасної техніки, зокрема ракетної, і це є реакція, зокрема, Сполучених Штатів на постачання боєприпасів з боку Північної Кореї. Це абсолютно зрозуміло. І є, мабуть, що незадоволеність великого імператора товариша Сі своїм васалом, який обіцяв там вирішити проблему з Україною за 2 тижні, а 2 роки вже не може вирішити. А Китаю потрібно, він не хоче там руйнування ринків збуту, зокрема Європи і Сполучених Штатів. Він хоче конкурувати і торгувати. Це принципово. І Китай незадоволений. Тобто тут і постачанням військової техніки до України, і незадоволеність головним, навіть не союзникам, старшим партнерам Росії і Китаю, незадоволеність тим, що відбувається зараз на фронті. Яка зараз ситуація у нашого ворога із забезпеченням, зокрема, ракетами? Як швидко вони виготовляють? І в них взагалі вони коли-небудь закінчаться? Просто питання. Ні. На сьогодні ситуацію прогнозувати таким чином, що вони закінчаться, точно не можна. Я не знаю, от нас проходила така інформація. Я завжди казав, що от в них був період, що вони виробляли десь 200 ракет на місяць потихеньку, якісних, бо з західними чіпами, західними елементами системи керування. Далі, після введення санкцій впало приблизно до 50 на місяць, потім стало 100, зараз вони виробляють приблизно 150, тобто виробляють нових і модернізують старі радянські зразки, отримуючи чіпи і все необхідні контрабандними шляхами. Тобто вони мають можливість для атак нашої інфраструктури, критичної інфраструктури, в зимовий період, десь такими хвилями по 50 ракет. Таке враження, що вони накопичують їх по 50 ракет. Я якраз хотіла уточнити, тому що зараз, ну, принаймні, Явно накопичують ракети для оцих комплексних ударів хвилі. І зараз вони перевіряють. Вони, на жаль, вчаться. І Збройні Сили України, ну, в тому сенсі, найкращий вчитель. Вони вчаться на власних помилках, агресори. І зараз вони побачили, що ми відновлюємо інфраструктуру минової зими швидше, ніж вони її руйнують. Тобто в них були на 2 тижні, 3 тижні паузи, вони накопичили ракет. Зараз вони хочуть накопичити велику кількість і зробити там 2-3 хвилі майже кожного дня. Ну, тут одразу логічне питання наостанок. Ми зараз розуміємо, що не тільки Росія наростила виробництво ракет, но й посилилася протиповітряна оборона України. Наскільки релевантно? Суттєво. Наскільки порівняння з минулою зимою витримає цього року цей нальот про кілька хвиль? По окремих районах витримає безумовно.
бо ми маємо найсучаснішу і найпотужнішу протиракетну противовітряну оборону в світі зараз. Факт. По окремих районах Україна велика, і там неможливо фізично закрити все. Тобто, яке співвідношення буде, сказати не можна. Наші енергетики запевняють, що вони готові, а що наші зенітники, наші, ті, що охороняють наше небо, готові максимально. Ми про це добре знаємо. Але це війна. Дякуємо. Дякуємо за ваш аналіз. Дякую. Віримо в сили оборони, завдяки яким, зокрема, можемо не лише вести, просто проводити цей ефір, но і за допомогою яких, за підтримки яких будемо проходити цей опалювальний сезон. Будемо сподіватися, що ворогу не вдасться, як і минулого року, повністю занурити Україну в холод та темряву. Олександр Кочетков, аналітик, фахівець ракетного озброєння, долучався до нашого ефіру. Дякуємо, пане Олександре. Далі будемо говорити, зокрема, про те, що відбувається в Європі, адже там теж реагують на ризики, зокрема, воєнного вторгнення і з боку готуються Росії відповідати, реагувати на ризики. У Європейському Союзі вирішили підготуватися до кризових ситуацій у 2023 році. Для цього провели військові навчання, до яких залучили 2800 військовослужбовців з країн-членів. Основною темою стало відпрацювання дій на початковому етапі стабілізаційної операції. До вишколу також залучили іспанський десантний корабель «Хуан Карлос І». Він очолював десантну оперативну групу, що включає морські, повітряні, сухопутні, космічні та кібернетичні можливості. Згідно з основним сценарієм, було проведено морську десантну операцію зі звільнення та встановлення контролю над морським портом з його подальшим використанням для перекидання сухопутних сил для створення безпечного та захищеного середовища. Зазначимо, це були перші великі військові навчання повітряних, морських та десантних сил країн Європейського Союзу. Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ, долучається до нашого ефіру. Вітаємо, пане Романе. Доброго дня, судді. Принагідно вітаємо вас з днем народження, що минув. Дякую вам за вашу роботу. І от насправді так вирішили підготуватися до кризових ситуацій в Європейському Союзі. Ось така цитата. Як гадаєте, що це за потенційні кризові ситуації, до яких вирішили чомусь зараз готуватись? З моєї точки зору, по-перше, це демонстрація сили. Ми розуміємо, що кожна армія, а взагалі в Європі це... Більшість цих країн, вони якраз стає членами НАТО, і вони показують свою місць, показують готовність якраз працювати в різних, як вони кажуть, кризових ситуаціях. Це щодо по відношенню до агресії, яку проводить Росія до України. І також ми знаємо, що і бачимо, як розвивається ситуація на Близькому Сході. Ми знаємо, є деякі проблеми там з емігрантами або з тими, хто підтримує Хамас. Тому, звичайно, Європа зараз відпрацьовує всі і показує свої можливості по стабілізації, в першу чергу, це якраз стабілізаційні дії, те, що і Вітері правильно було сказано, це не там підготовка до якоїсь війни, а саме до стабілізаційних дій. Якщо в когось з'являться думки про те, що можна в Європі безпосередньо створювати якісь, ну так, хаотичні заворушення, то Європа до цього готова. Пане Романе, тут мені здається, що специфікою цих навчань є той аспект, що вони проводяться без підтримки НАТО. Наскільки я розумію, це виключно силами Європейського Союзу відбувається. В чому ця особливість і чи вперше так? Я не відсліджував саме, але звичайно, що основна сила Європи, яку ми знаємо, Європейського Союзу, що більшість країн, вони все-таки знаходяться в НАТО, і це саме НАТО. Всі країни, вони сподіваються на НАТО. А НАТО – це військовий блок, який в першу чергу, да, він може відповідати за стабілізаційні дії, але в першу чергу призначений для відбиття агресії на ту чи іншу країну, згідно статті 5 статуту НАТО, який говорить про те, що під час нападу на будь-яку країну, яка входить в цей блок, вони мають зробити всі дії для того, щоб допомогти цій країні. А от це саме стабілізаційні дії, я думаю, тут загрози ті, які я сказав, що саме європейські загрози, які не несуть такого глобального воєнного характеру, а саме дестабілізаційних дій, якщо та чи інша організація захоче через сили, які вже знаходяться в Європі, дестабілізувати ситуацію через якісь там протести або через якісь там терористичні акти, які ми бачили, відбувались на території Ізраїлю, для того, щоб показати, що вони готові для стабілізації цієї ситуації.
Напад Хамас на Ізраїль продемонстрував, що навіть така країна, з якою були пов'язані певні стереотипи щодо міці сил оборони, щодо міці протиповітряної оборони. І 100% готовності до війни в будь-яку хвилину. Так, навіть Ізраїль, скажімо так, ситуація в Ізраїлі продемонструвала, що до різкого, масованого, потужного удару терористів вони виявилися не готові. І от, можливо, саме такі висновки нині намагаються робити у Європі. Якщо оцінювати, скажімо так, оборону, спроможність нинішнього Європейського Союзу, не блоку НАТО, а от саме Європейського Союзу. Наскільки взагалі от війна в Україні, війна в Ізраїлі нині має певні висновки, має зробити Європа щодо них? Чи готова нині та Європа, яку ми знаємо, до, скажімо, якоїсь потужної провокації з боку одного з агресорів або за підтримки одного з агресорів силами, там, наприклад, певної терористичної організації? Ну, якщо говорити про те, що на що Європа сподівається, звісно, ми бачили багато заяв, зокрема і Франція вже здавна заявляла про те, що хотіли би мати свою європейську армію для того, щоб вирішувати питання на континенті і безпосередньо мати можливість як таким бути фактором впливу. Тому що, ну, по факту ми розуміємо, що в НАТО основними гравцями все ж таки є це Сполучені Штати, які в більшості своєї і ядерну зброю найбільше мають, і взагалі забезпечують країни НАТО і озброєнням, і мають найбільші збройні сили. Тому всі вони сподіваються в першу чергу на Сполучені Штати. Але Європа, там є ключові країни, такі як Франція, такі як Німеччина, такі як Велика Британія, які все ж таки мають велику міць. І якщо говорити, знаєте, тут потрібно оцінювати ризики, про що ми саме говоримо. Якщо це про якісь дестабілізаційні дії з боку терористичних організацій, які все ж таки не мають такої серйозної сили, не мають своєї авіації, артилерії, не мають своїх дальнобійних ракет, ну, мається на увазі ракет тих, яких ми їх знаємо, не просто там з газового балону зробити і пускати по цивільному населенню, а саме серйозні, щоб завдавати шкоди, то, звичайно, Європа впорається. Якщо говорити про щось масштабніше, типу агресії Росії до України, тут без НАТО дуже складно. Навіть не хочу так прогнозувати, але знаючи відповідні можливості кожної армії, ми бачимо, що зараз не дарма, до прикладу, Польща набирає свої військові спроможності. Вони вже зробили, прийняли закон, який розширяє їх армію. До цього вони мали 120 тисяч військовослужбовців, зараз вони до 300. Вони, попри те, що вони допомогли нам, віддали там більшість радянських танків Т-72 в різному стані. Вони зараз успішно виконують завдання, захищають нас. Вони на забезпечення ставлять танки «Абрамс». Вони міняють свою авіацію радянських часів на сучасну по типу F-35 або F-16, які в них є. Тому вони озброюються, розуміють, що, знаєте, війна в Україні показала, що яким би не був сильний блок, все ж таки ти маєш бути готовий сам захищати свою країну. Тому, звичайно, найближчі, з моєї точки зору, найближчі 50 років, навіть після закінчення війни, після нашої перемоги, світ іще буде жити такими симптомами, як після Другої світової війни, буде озброюватись, тому що світовий формат світової безпеки, який вибудувався після Другої світової війни, він зруйнований, і ніхто не знає, який формат його буде напрацьований, тому всі розуміють, що і в складі НАТО, і в складі Європи, і окремо кожна країна має мати свої бойові, свої можливості, щоб захищати свій суверенітет. Пане Романе, тим часом наші українські захисники, вони ж також перебувають на навчаннях постійно під наглядом наших партнерів і іноземних інструкторів. Закінчують зараз навчання чергове на ППО «Петріот», також буквально кілька днів тому. Юрій Ігнат повідомляв, що наші пілоти вже пересідають уже безпосередньо у винищувачі F-16, щоб навчатися керувати цим непростим бортом. Як ви вважаєте, наскільки сильно за весь цей час повномасштабної війни ми зблизились із НАТО в плані наших злагоджень? Мабуть, більше, ніж якісь будь-які інші країни НАТО. Саме в злагодженні і використанні, і правильному застосуванні, і в бойовому застосуванні тих зразків озброєння, які знаходяться на озброєнні НАТО. Тому що ми ж розуміємо, що кожна країна, там в них є загальні стандарти, але озброєння вони не стосуються. Кожна країна якась там, хтось використовував Петріоти, хтось Насамси, хтось інші там радянського часу, наприклад, якщо ми беремо протиповітряну оборону. Так само танки, хтось
когось леопарди, в когось абрамси, там, Великобританії челенджери. Українські військові використовують, вже вміють використовувати і ремонтувати всю техніку, практично, яка знаходиться на озброєнні сил НАТО. Тому не кожна країна може використовувати якісь інші зразки. Тому ми ж розуміємо, що НАТО – це не тільки про озброєння, але ми, якщо ми з вами говоримо тільки про кооперацію в озброєнні, то я вважаю, що Україна – це єдина країна в НАТО і в світі, яка може використовувати всі озброєння, передові, в тому числі технологічні, які знаходяться на озброєнні різних армій, а ми все це змогли об'єднати, тому що армія, як правило, вона завжди йде до стандартизації, щоб був якийсь один тип танків, артилерії або там літаків. В нас немає такої змоги, нам допомагає там весь світ в форматі Рамштайн або інших форматах. І ми просто, нам потрібно, ми прийшли до того, що ми змогли навчити своїх людей і створити таку систему управління різних видів озброєнь. А це дуже складно. Це логістика, це інші підходи, це деякі там інші снаряди, це різне озброєння. Це дуже складно, але наші сили оборони показали, що для нас немає нічого неможливого. Пане Романе, користуючись нагодою, ще хотів би попитати у вас про ситуацію на вашій рідній Херсонщині. Знаємо, нещодавно там була рекордна атака керованими авіаційними бомбами, майже 40 полетіли в бік області. Ці боєприпаси, один з них може зруйнувати одразу кілька осель там у селах. І розуміємо, що це серйозна небезпека. Наскільки взагалі, ну от ця тактика, чому нині ці обстріли посилюються, яку тактику обрав ворог, яка от ситуація саме з атаками з повітря? Да, ситуація складна, і це ще раз говорить про те, що нам потрібні засоби ППО і сучасні літаки, які зможуть конкурувати з російськими, бо вони, коли використовують ці боєприпаси, про які ми говоримо, керовані авіаційні бомби, саме через те, що в нас немає можливості, скажімо так, через нашу технічну відсталість нашої авіації. Тут немає нічого такого, тут реально вони використовують сучасні літаки, а наші літаки не завжди можуть їх перехопити, тому що самі входять в зону враження. Тому ми дуже чекаємо літаки, те, що ми говорили, які прийдуть до нас, щоб ми могли зменшити і підтримувати наших хлопців на полі бою з повітря. Що стосується, чому вони, ну ми бачимо, що всі телеграм-канали зараз зудять про те, що українці там щось накопили, перейшли на лівий берег. Звичайно, противник робить все, щоб унеможливити якісь дії на лівобережжі. І що це, чином... можете детальніше про, от ви кажете, робить все для того, щоб не дати силам оборони зайняти позиції на лівому березі. Що саме робить? Ну, от те, про що ви казали, я якраз пояснюю, чому вони застосовують ці керовані бомби високої потужності, намагаючись скидати бомби на узбережжя, на села і населені пункти, які знаходяться вздовж Дніпра, для того, щоб, ну, як вони думають, зашкодити накопиченню там особового складу або показати, що всі райони знаходяться під зоною враження для того, щоб наші бійці там не виконували ті чи інші дії. Тому ми бачимо, що якісь дії, вони самі пишуть в телеграм-каналах, відбуваються, і противник наносить. Вчора дуже сильно наносились не тільки по містам, які знаходяться вздовж річки Дніпро, по селищам, а й по Херсону постійно працює реактивна артилерія противника. Просто хаотично в місто б'ють ракетними системами залпового вогню для того, щоб залякати місцеве населення і упередити якісь дії наших сил оборони. Пане Романе, а яка ситуація на Херсонщині з цивільними? Чи виїжджають люди, наприклад, там з Борислава, тому що постійно продовжуються обстріли цивільної інфраструктури, втрапляють по лікарням? Чи триває зараз евакуація? І взагалі, як почувається місцеве населення? Розкажіть, будь ласка. Ну, дуже складно про відчуття місцевого населення. Ми розуміємо, що місцеве населення, особливо ті, хто, ще раз повторюсь, населені пункти, ми ж розуміємо, що від Береслава практично і до Херсону дуже багато населених пунктів якраз вздовж Дніпра знаходиться, і противник по ним постійно завдає масованих ударів. І ми говорили про артилерію. Дійсно, вчора там кабів тільки 22 на один населений пункт прилетіло. І по іншим населеним пунктам. Тому виїжджають, населення, звичайно, перелякане і бачить, що постійно противник б'є і тільки збільшує інтенсивність ударів. Ну, є ті, хто не від'їжджають, особливо є, хто просто переїжджає там більш глибокий тил за декілька кілометрів в інші населені пункти, які не є під такими інтенсивними ударами.
Але, звичайно, всі ті, що знаходяться вздовж лінії фронту, там цивільне населення постійно під загрозою, противник на це не зважає, просто наносить удари, для нього немає, неважливо, він просто б'є по населеним пунктам. Така тактика в нього з початку війни терористична, і для нього важливо це нанесення ударів. Пане Романе, дякуємо вам, що ви вийшли до нас у ефір. Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки та полковник СБУ, спілкувався з нами. Ну а далі поговоримо про те, що відбувається у нас в тилу. Зокрема, Верховна Рада зробила перший крок до заборони Української православної церкви Московського патріархату та інших релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Серед них Українська православна церква, зокрема МП, за ініціативу у першому читанні проголосували 267 нардепів. Автори законопроєкту переконують, що заборона сприятиме зміцненню національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій. До нашого ефіру долучається Тарас Антошевський, історик та релігієзнавець. Вітаємо вас, пане Тарасе. Як ви вважаєте, ця історія про не стільки заборону ОПЦМП, давайте зараз трошечки детальніше проговоримо про цей законопроєкт. По-перше, не може зараз йтися про заборону конкретно, тому що, по-перше, це тільки перше читання. Ще будуть зміни до другого читання. По-друге, насправді цей законопроєкт передбачає певну процедуру, яка буде дещо попереджати і стимулювати релігійні організації, розривати їхні зв'язки із РФ. Наскільки швидкою може бути ця процедура і наскільки досконалою, на вашу думку, вона є? Тут треба ще сказати, що насправді це дуже довгий процес. Перше, що дійсно не йдеться про заборону як таку Московського патріархату, йдеться про те, що в Україні немає діяти підрозділу Московського патріархату. Тобто не може бути парафія, яка належить до і керується, чи там єпархія навіть, яка керується з країни окупанта. Так? І це не просто собі вигадана якась там формальна залежність, а це реальна залежність, тому що керівництво Московського патріархату в Україні, власне, постійно поширює темники з Москви, постійно, скажімо так, не засуджує випадки колабораціонізму, того відвертого колабораціонізму в колах Московського патріархату в Україні. І, зрештою, навіть з точки зору канонічного права, в Україні не мають існувати інші помісні православні церкви, тому що Київська митрополія Московського патріархату є Київською митрополією Московського патріархату. Не УПЦ, ніде в диптиху православних церков не існує такої УПЦ, якою керує тут на місці митрополит Онуфрій. Тобто вона є Київська митрополія Московського патріархату. Тобто, знову боку, держава дбає про свою державну безпеку, але також держава дбає і про дотримання канонічного права. А законопроект, власне, треба дочекатися, який він буде в другому голосуванні, тому що до нього може додати багато цікавих правок, зокрема і правки від СБУ, яка досить конкретизовує, за що може бути також знято з реєстрації релігійну організацію. А далі цей процес вже після голосування, після підписання президентом, це також ще певний час, цей закон вже буде діяти таким чином, що він буде скерований проти всіх релігійних організацій, які так чи інакше є частиною Московського патріархату. А їх є декілька тисяч, тому що в нас церква не є, як, скажімо, партія є політичною організацією і цілком зрозумілою структурою, єдиною юридичною особою. Так? Церква в нас нема такої, як юридична особа. Кожна релігійна організація, починаючи від парафії, братства, монастиря і закінчуючи єпархіальним управлінням чи Київською митрополією, є окремою юридичною особою. Тобто йдеться про те, що всіх їх мають поставити перед фактом. Якщо ви хочете залишатися в Московському патріархаті, через суд вас буде знято з реєстрації. Якщо ви не хочете бути частиною Московського патріархату, робіть якісь кроки. Тобто їх будуть спонукати до певних дій. Так, давайте про кроки. Уявімо теоретично, що, можливо, представники там духовенство УПЦ МП вирішує, що вони готові зібратися, розірвати свої формальні стосунки з Російською православною церквою. Як далі може в такому разі існувати ця видозмінена церква, чи на основі УПЦ МП може бути створена нова церква, чи вони повинні до когось приєднатися? Поясніть нам це як релігієзнавець. Дивіться, може бути кілька варіантів. З одного боку, і це вже такі випадки є, окремі релігійні громади можуть стати незалежними релігійними громадами. Це йдеться виключно про окремі, ну, парафіальні громади. Про єпархіальні і Київську митрополію
Є два варіанти, так? Або вони, розриваючи з московським патріархатом, приймають якісь збори, чи щось це відбувається, собор відбувається, і вони приймають рішення про розірвання з московським патріархатом, тоді в них два варіанти. Або вони створюють іншу структуру, яка формально не є московським патріархатом, або вони йдуть на зближення з Православною Церквою України. Якщо вони створюють іншу структуру, то ця структура фактично стає неканонічною. Тобто їхній так стан перебування на території України є не зовсім канонічний, а тепер, відповідно, якщо вони будуть створити окрему структуру, то вона буде знову ж така, якби скажемо так, з точки зору православних канонів, неканонічною. Як свого часу, наприклад, в певному розумінні існував Київський патріархат. Але тут є момент, по-перше, чи вони, ну, вони, напевно, не зовсім дурні, не розуміють, на що вони будуть йти. Для частини об'єднання з ПЦУ фактично, ну, нереально. Вони занадто довго сварилися і не любилися, щоб їм так раз-два об'єднатися. З другого боку, для частини, особливо рядових священників, вірян, об'єднання з ПЦУ – це буде вихід. І, напевно, що вони би хотіли це робити комплексно, тобто не поштучно по одній громаді, але, власне, якимись великими групами. І, можливо, це входження окремих єпархій, як свого часу об'єдналася автокефальна церква і Київський патріархат при створенні ПЦУ. Тобто тут вже буде момент, як вони, до якого діалогу, до чого вони договоряться з Православною Церквою України. А щодо існування неканонічного, це також можливо. Зрештою, якби скажемо, ми мали вже випадки такі. Але чи таким чином, якщо вони створять окрему православну якусь структуру, яка буде називатися, якимсь чином буде називатися, так? Яка не буде формально ніяк пов'язана з московським патріархатом. Чи це означатиме, що вона фактично не буде пов'язана з московським патріархатом? Зрештою, ще треба зрозуміти, які правки будуть внесені до цього, до другого читання, тобто, можливо, там буде передбачено, що не може бути створено інших православних структур в Україні. Також треба зауважити, що цей законопроект, який зараз розглядається, він чимось планом подібний до подібного закону, який вже був прийнятий в Латвії, де держава прийняла рішення, що Православна Церква в цій державі не може бути частиною Московського патріархату, що вона має бути автокефальною. І поступово Православна Церква в цій країні почала робити певні кроки. Не все так просто, але вони почали рухатися в цьому напрямку. Можливо, і також і в цьому випадку з Московським патріархатом в Україні вони будуть рухатись, не все так буде швидко відбуватися, якби ми хотілося, тим більше, якщо дійде до судів, а ви собі уявляєте, це декілька тисяч релігійних організацій, і рішення по них мають приймати суди, тобто на певний час всі місцеві суди по областях і центральні в Києві будуть завантажені тими справами. От ми, пане Тарасе, от ми про це ще детальніше поговоримо, насправді це, ну, такий процес, за яким нам доведеться спостерігати. Зараз долучимо до нашої розмови Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаємо. Вітаю вас, радий бачити та чути. Навзаєм. Пане Олексію, от ми з вами, якщо не помиляюся, минулого разу обговорювали ситуацію на Ближньому Сході. І тоді пам'ятаю, як у перший день вторгнення терористів Хамас просто посеред, наприклад, того самого Тель-Авіву з мінаретів, з мечети лунали заклики до мусульман, до арабів брати зброю до руки та протистояти ізраїльським, значить, окупантам, як вони говорили. І це просто відбувалося все на тлі вторгнення терористів через кордон з сектором Гази в бік Ізраїлю. І от так само ми пам'ятаємо, як на початку повномасштабного вторгнення поодинокі представники, ну а якщо не помиляюся, близько 60 нині підозр щодо діячів Української православної церкви і Московського патріархату таких кримінальних проваджень відкрили СБУ, то ми чули навіть не лише слова підтримки, але щонайменше нейтральну реакцію на терор, який чинять окупанти. І от півтора року знадобилося Верховній Раді для того, щоб запустити ось цей процес щодо заборони діяльності релігійних організацій, які пов'язані з Москвою. Як ви вважаєте, чому лише зараз, скажімо так, цей процес став у порядок денний народних обранців? Ну, ви недаремно, да, розпочали з Ізраїлю, оскільки ця тема зараз на перших шпальтах є однією з більш актуальних. Але насправді абсолютно повторюється сценарій такого гібридного впливу на реалізації гібридних загроз, те, що відбувалося і по відношенню Росії проти України. Ми можемо констатувати,
на превеликий жаль, що дуже часто в сучасному світі релігія є частиною гібридного впливу, гібридних загроз. В даному випадку, УПЦ МП, ну зараз вони МП там прибрали з назви, зі статуту, але як на мене, все ж таки потрібно розділяти питання там канонічності, да, там церковних правил і питання національної безпеки. Відносно канонічності чи не канонічності, це знову ж таки питання до самої церкви, до вірян. Готові вони ходити в неканонічну церкву чи не готові? Готові вони ходити в церкву, пов'язану з державою-агресором, з Кремлем, чи не готові? Але, як на мене, під час війни дуже важливе питання саме національної безпеки. І я дуже радію за те, що все ж таки Верховна Рада зараз в першому читанні прийняла таке системне рішення, не маніпулятивне, як там пропонували деякі народні депутати там з опозиційних фракцій, просто формально-юридично заборонити ОПЦ МП. Це, як на мене, було б досить колізійно, і в міжнародних інстанціях, скоріше за все, таке рішення б не вистояло. Але уряд пішов по такому системному шляху. Ми маємо, відповідно, аналіз ситуації від Служби безпеки України, маємо доповідні записки на РНБО, маємо відповідне рішення РНБО, і на підставі цих всіх фактів законопроект Кабміну, і зараз прийняте в першому читанні відповідне рішення Верховної Ради України. До речі, пане Олексію, я дозволю собі зараз ОПЦМП. Вас да, перервати, да, щоб трішечки додати інформації, зокрема. А воно робить акцент саме на те, щоб інформація потім доходила до контролюючих державних органів. От і відповідно потім рішення вже було б зреалізоване. Слухаю вас. Я хотіла якраз додати інформацію щодо того, що з початку повномасштабної війни Служба безпеки України викрила понад 60 священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату, і їм інкримінують державну зраду, посібництво країні-агресору, розпалювання релігійної ненависті і таке інше. Зараз тривають справи щодо, в тому числі, і митрополита Павла. Як ви думаєте, як надалі будуть розвиватися ці справи в суді? І здається мені, що з цих підозр Служби безпеки вже очевидно, що це не є питання лише релігійним, а це дійсно питання національної безпеки нашої держави. Абсолютно вірно. Але тут все ж таки ми маємо розділяти, і ми до цього якраз підходимо. Підсилення нашої нормативної бази через розширення нормативних підстав для заборони тієї чи іншої релігійної установи. От то в чому тут ключовий аспект. Окремо працюють правоохоронні органи, в чиї це підслідності виявлено таких злочинів та розслідування. Ну, зараз ми конкретно говоримо про Службу безпеки України. І окремо відповідно на підставі отриманої інформації, знову ж таки, аналізів і перевірок працюють державні контролюючі дозвільні органи, на підставі яких, рішень яких вже відповідно і реалізується така заборона. Такий комплексний підхід, він дозволить отримати максимально легітимне юридичне рішення відносно заборони будь-якої відповідно релігійної організації, яка втручається в державний суверенітет і в питання національної безпеки України і пов'язана з державою-агресором. І будь-таке є рішення по будь-якій такій релігійній установі, в тому числі, як на мене, перш за все УПЦ МП, воно вистоїть у будь-якому міжнародному суді, а для нас це надзвичайно важливо. Що ж, пане Олексій, будемо стежити за тим, як будуть розвиватися події, що буде відбуватися довкола і вірян, і Української православної церкви Московського патріархату. З нами був так. Олексій Буряченко. Дозвольте на секундочку, що буквально по соціології стосовно вірян, от ви дуже класне питання порушили. По останнім соціологічним дослідженням тільки до 10% вірян себе так чи інакше пов'язує з УПЦ МП, там щось 6 чи 7%. Тобто це мінімальний такий поріг. А переважна більшість, більше 80% вірян в Україні розуміють пов'язаність УПЦ МП
ВМП з Кремлем, тобто з державою-агресором. Тобто наше суспільство насправді як ніколи вже готове відповідно до рішучих дій відносно тих структур, в тому числі і релігійних, які пов'язані з державою-агресором. Дякую. Дякую, пане Олексію. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад. Тут, зокрема, важливо, певно, зазначити, що не лише, скажімо так, підозри і кримінальні провадження порушені, вже є певні вироки, і дехто з тих, кому, з тих священнослужителів, яким вироки були вже проголошені, вони були ще й обміняні на українських військовополонених, тобто Росія забрала засуджених за державну зраду священнослужителів. І отут хотілося б це обговорити якраз. Що це за симптом, так? Бо ну, говорити про якесь там переслідування за релігійною ознакою, коли є вже рішення саме суду, певно, важко. Втім, Росія продовжує це робити, пане Тарасе? Дивіться, насправді є ще така річ, є, що у нас, якщо ми говоримо про повномасштабну війну, то у нас переслідування, так зване переслідування у ПЦМП почалося далеко не півтора роки тому, так, а почалося фактично рік тому, в жовтні, зі зміною керівництва СБУ, почалися певні переслідування. До того керівництво і Міністерство культури, і Державної служби у справах етнополітики, свободи совісті фактично робило все, щоб існуюча церква формально втратила контакти, якби, ну, щоб ніде не було записано, що вона є частина Московського патріархату, а щоб вона була якраз власне такою, якою не можна назвати частиною Московського патріархату, тільки на паперах. Тобто не проводилися ніякі кримінальні дії, що, ну, тобто щодо кримінальних злочинів і так далі, так далі. Тобто, насправді, до певного моменту держава захищала Московський патріархат, як і до повномасштабного вторгнення. Зараз ці кримінальні дії, насправді, їх є достатньо мало. Ми бачимо велику публічну діяльність представників Московського патріархату, які відверто, якщо просто взяти, проаналізувати, це журналісти дуже гарно роблять, і не тільки журналісти, проаналізувати їхні виступи, проаналізувати, що публікують видання Московського патріархату, тобто справу можна відкривати набагато більше. Але чомусь на них не реагують. Чомусь не реагують на їхні видання, інформаційні фактично медіа, які дуже активно працюють в цьому напрямку, і вони є найбільшим, скажімо так, в цьому випадку злом, тому що саме вони доносять і вони пов'язують між собою ці частини цієї церкви, яка ще залишається. І я більш ніж впевнений, що ці соціологічні дослідження вони не показують цю кількість, тому що насправді значна частина вірян цієї церкви себе не вважає частиною Московського патріархату. І власне вони є оцею тою частиною, заради якої варто боротися, бо вони ще не зовсім знищені московською пропагандою. І я думаю, що власне ці відкриття, і чим більше буде нових фактів, а факти є, просто їх треба, щоб це відповідні органи, чи Служба безпеки, чи поліція, чи прокуратура займалася цими випадками, щоб власне викривала, щоб паралізовувала діяльність їхніх інформаційних агентств, які активно займаються власне пропагандою руського міра тут, і які не криються по великому насправді, що також є дуже знаково. Я думаю, що тоді зменшиться їхній вплив цієї церкви і також Московського центру зменшиться вплив серед простих вірян, і частина з тих, які себе вперто називають тільки УПЦ, не МП, що вони почнуть розуміти. І я хотів би ще сказати, що в цій ситуації цей закон нинішній, про який тільки як законопроект ще говоримо, він насправді вже є дійсно запізнілим, а з іншого боку є чинний закон, якому вже скоро буде 5 років. Спочатку його Московський патріархат намагався цілковито блокувати, але вже скоро рік, як він цілковито розблокований, і ніхто не намагається виконувати цей закон. Це також, якби, скажімо так, я не знаю, це якась певна має бути юридична відповідальність тих, хто відповідальний за виконання законів. Є закон про перейменування цієї церкви, вона має називатися вже скоро 5 років, як Російська Православна Церква України. І я думаю, якщо б, наприклад, всі парафії, які себе вважають проукраїнськими, але ще не перейшли до ПЦУ або не думали про це, якщо б вони змушені були себе назвати Російська Православна Церква України, то ніби тоді починали, можливо, активніше думати, ким вони насправді є, і чи вони хочуть називатися парафіями Російської Православної Церкви в Україні. І тоді би навіть, можливо, цього нового законопроекту було не потрібно, тому що, якщо б ці парафії, ким би їм поставили термін, наприклад, 2 місяці, ви маєте внести зміни до своїх статутів. Якщо ви не внесете ці зміни, на підставі чинного законодавства статути будуть вважатися недійсними і, відповідно, буде зніматися з реєстрації. Тобто, я думаю, якщо б була політична воля, це б вже раніше би можна було навести в цій ділянці порядок. Давайте зараз долучимо до нашої дискусії ще одного учасника. Це Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Вітаємо вас.
І тут популярна думка, що цей проголосований в першому читанні законопроєкт, він передбачає доволі довгу процедуру. Що стосується заборони діяльності якоїсь релігійної організації, насправді там немає там конкретної якоїсь заборони одразу. Є доволі тривалий процес щодо того, що можна виправити ситуацію, змінити її. Оцініть, будь ласка, з точки зору правозахисної цей законопроект. Що, можливо, на вашу думку, можна до нього додати до другого читання? І взагалі, наскільки вам цей проєкт закону видається доречним? Вітаю. Пропозицію внести зміни до двох існуючих, зокрема, до закону про свободу совісті та релігійні об'єднання та про фактично державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Власне, з огляду на можливість накласти обмеження або скажімо, коротити або утиснути діяльність Російської православної церкви. Насправді, реалізація через цей інструмент, який запропонований в такому вигляді цієї задумки, буде, ну, я б сказав так, або дуже ускладненою, або навіть неможливо, що навіть саме формулювання, яке вкладено в ось пункт процедуру, діяльність релігійних організацій, які афілійовані релігійної організації об'єднання, керівний центр управління якої знаходиться за межами України в державі, здійснює збройну агресію проти України. Сам такий термін юридичний не допускається. Він не є прямою забороною. Тобто пане Олександр, є певні проблеми у вас зі зв'язком. Забору. Давайте ми зараз спробуємо відновити, а зараз до пана щоб Тараса повернемося. Щоб ми трішечки краще могли чути вас. І насправді, ну от, хочеться ще поговорити сьогодні детальніше, більш про, ймовірно, ті країни, які проходили певний шлях, який нині розпочала Україна, де певні релігійні структури, скажімо так, були наповнені, ну, щонайменше, як стверджують у Службі безпеки України, агентурою країни-агресора. І от, чи були такі прецеденти, і наскільки, скажімо так, спокійно, чи все ж із певним бурлінням у суспільстві проходили такі процеси? Пане Тарасе, чи можете поділитися, от, ймовірно, так, вашими знаннями щодо таких прикладів? Бачите, насправді важко знайти такий ідентичний до України приклад. Чому? Дивіться, з якими, тобто країна-агресор – це та, з якою Росія веде військові дії. Так? Наприклад, з Грузією. Там була ситуація дуже специфічна. Тобто на території Абхазії, яку окупувала Грузія, почали створюватися структури Московського патріархату. Проте до кінця того не дійшло. Чому? Москва також, Московський патріархат є, з одного боку, зацікавлений у умовно-дружніх стосунках з грузинською правою. Православної церкви. Тому те, що там відбувалося, це відбувалося силами місцевих священнослужителів-сепаратистів, які там намагалися загравати з московським патріархатом. З іншого боку, Москва чому зацікавлена грузинській церкві? Тому що грузинська церква, з одного боку, є досить консервативна, і в багатьох випадках досі вона підтримувала московський патріархат на різних там міжнародних рівнях. Так? І, зокрема, грузинська церква, попри те, що в ній є багато і проукраїнських сил, ще наразі не визнала православну церкву України. І, відповідно, якщо би Москва пішла на певні конкретніші радикальніші кроки, то також і грузинські церкви би назрівала така атмосфера проти московська. Зараз, як бачимо, там ситуація достатньо є складною. В країнах Балтії ситуація йде ще по-іншому, тому що, з одного боку, вони ще не зазнали, дай Бог, не зазнають агресії з боку Росії, а з іншого боку, вони, розуміючи ситуацію в Україні, вони вже почали чинити кроки певні до того, щоб зменшити вплив на їхні православні спільноти. Можливо, найкраща ситуація в цьому випадку є в Латвії. В ній є окремий закон про православну церкву в Латвії. І згідно з цим законом, відповідно, держава вимагає, щоб ця структура стала незалежною. Вона невелика, там є митрополія, фактично кілька єпархій лише. І абсолютна більшість вірян – це є росіяни або російськомовні, або російського походження. Попри те, що є і латиші православні, але
Керівництво цієї церкви почало робити певні кроки, які вже не сподобалися Москві, і, звичайно, їм не вийде, не можуть проголосити саму автокефалію, не мусять через до когось звертатися, про, щоб хтось надав або Томос про автокефалію. Я думаю, що це буде зближення зі Вселенською патріархією. Щодо Литви чи щодо Естонії, подібні ситуації. В Естонії вплив, власне, в Росії на місцеву православну громаду є суттєво більшим, через те, що вони фактично, якщо Латвія сама вибирає собі очільників, єпископів, то в Естонії поставлення йде з Москви. В Литві також досить потужний вплив цієї церкви, і я розумію, що вони також роблять певні кроки. Ситуація досить така дивна зберігається і зараз загострюється в Молдові, де місцева єпархія, митрополія Московського патріархату пише листи, досить гнівні листи, митрополит пише до Кирила, і в цих листах він чітко ставить його перед фактом, що Молдовська митрополія опинилася в ситуації, що вона сприймається як ворог, тут є окупована територія Придністров'я, і, відповідно, ставлення до неї з боку молдовської влади є негативне, з боку суспільства негативне, з іншого боку активізувалася, щедро фінансується Бесарабська митрополія Румунської православної церкви, яка вважається територією своєю. Відповідно, конфлікт для представництва Московського патріархату в Молдові стає щораз таким гострішим. В інших країнах впливи Московського патріархату де-не-де ще зберігаються, зокрема, через там Польську православну церкву, де керівництво якої також тісно пов'язане, я так розумію, не тільки з Московським патріархатом, але і з службами колишньої КГБ. Ось також є певні країни, як Чехія і Словаччині, православна церква досить близька до російської церкви і подібно, як в Сербії. Тобто, можна так сказати, що в православному світі є країни, які досить позитивно мають хороші стосунки з Москвою, і тому треба розуміти, що там, де Москва має великі впливи, там вона і буде зберігати свої позиції не тільки церковні, але також і світсько-політичні. Ось, тому ситуація, насправді, в світі не є такою простою, але щодо України, власне, у нас є специфіка. Ми є країна, яка в стані війни з Росією. І тому, відповідно, нас важко з кимось іншим державам порівнювати. Пане Олександре, давайте зараз повернемося до цього законопроєкту. Ми вже почали говорити про його сильні та слабкі сторони. Можливо, ви захочете детальніше розповісти, як його можна було б вдосконалити, зробити процедуру дещо швидшою чи дещо жорсткішою? Насправді, в такому вигляді, як він пройшов перше читання, без доповнень, він буде дуже слабким фактично інструментом, який вимагатиме тривалого часу для того, щоб розглядати як окремі юридичні утворення кожну з понад 10 тисяч всіх відділень, які зареєстровані в статусі юридичних осіб. І діяльність таки після належної оцінки має бути припинена в судовому фактично порядку. Це такий майже тривалий, дуже тривалий, майже неможливий процес, який на сьогоднішній день, як на мене, не відповідає тим задачам, які ставить перед собою цей законопроект з метою обмежити або припинити діяльність Російської православної церкви. І, відповідно, через свої, скажімо, утворення, це може бути реалізовано з іншими. Я думаю, що має бути врахований, ну, передовсім і майновий фактор, тому що ці створення, вони володіють майном і, власне, давайте ми зараз знову спробуємо налагодити зв'язок, тому що, на жаль, дещо сьогодні мережа інтернет трохи проти наших розмов, можливо, це якісь... Ну, я не буду натякати так, на ті спецслужби ворожі, які можуть давайте про наші спецслужби поговоримо, про ті служби, які допомагають нам почути. Служба безпеки України викрила керівництво Російської Федерації, Російської Православної Церкви на створенні власних приватних військових компаній
Британії за вказівками Московського патріархату. Вони здійснюють вербування і бойову підготовку найманців для війни проти України. Задокументовано, що одна з таких приватних військових компаній під назвою «Андріївський хрест» діє на базі Кронштадтського морського собору в Санкт-Петербурзі. Про це повідомили в Службі безпеки України. Ну, а тут, я думаю, варто ще нагадати нашим глядачам, що нещодавно патріарх Кирило заявив, що під проводом одного з святих ніби була створена ядерна зброя на території Російської Федерації. Саме вона дозволила вистояти і отримати свободу для Росії. Загалом хочеться про це сполучення між державою та церквою Російської Федерації. Адже ми пам'ятаємо і цих священників, які освячували пам'ятники. Боєголовки освячували, зброю. Пам'ятники Сталіну нещодавно знову-таки ми бачили, як проходило освячення. Так, ну, використовується релігія як зброя, ми це розуміємо. Утім, от про це злиття абсолютне в одне ціле між колишнім КДБ та церквою, як нині спостерігаємо на території Російської Федерації, пане Тарасе. Ну, дивіться, я, мені як історик тут дуже легко говорити, бо скажімо, ще трохи пам'ятаю, що в 1943 році, після того, як фактично майже перестала існувати в легальному вигляді Російська православна церква на території Радянського Союзу, Сталін запросив до себе митрополитів, які ще були живі, які ще діяли трьох, і з ними вирішив відновити з одного боку патріарший статус цієї церкви, з другого боку, фактично надавши їй державну підтримку. Навіть дещо перейменував. Для нас фактично це би не мало, для української мови не мало би мати значення, але вона почала називатися Руська православна церква, і дуже помилково, коли хтось з нас її перекладає як Руська православна церква. Це таки трошки не цілковито неправильно. І, власне, з того часу вона стала підрозділом, ще тоді не було КГБ, ще НКВД. Вона підпорядковувалася тим органам, і вона залишається зараз цілковито підпорядкована, контрольована з цього боку. В радянський час, до кінця Радянського Союзу, ні один єпископ не міг бути поставлений без згоди КГБ. Можна так сказати, що на всіх чільних парафіях завжди були поставлені священники, які також, на які мала бути згода КГБ. І тому, власне, це, що зараз відбувається, це якби відновлення того, що якби церква дочка повертається до свого лона, тепер це називається ФСБ, і вона виконує завдання, які поставлені там. Зрозуміло, що тут вже не йдеться про якусь церкву, де це тільки про титулярну назву організації. Йдеться про те, що її ідеологію «Руський мір», яку патріарх Кирил почав проголошувати вже від початку свого патріаршества у 2009 році. І, власне, вже тоді ми кричали, що це дуже суттєва небезпека з тої точки зору для національної безпеки, бо нашої, бо, власне, йшлося про те, що ця церква вже тоді, ця ідеологія вже тоді проголошувала, що немає, не існує окремо українського народу, відповідно, не може існувати української держави, і має бути триєдина Русь, і яку назвали Святая Русь, і так далі, і так далі. І ця ідеологія має коріння чуть не від пізнього середньовіччя, від 15 століття. І, відповідно, власне, під цією ідеологією йшло відновлення Російської імперії, Радянського Союзу, те, що хотів і хоче зробити Путін. А те, що відбувається зараз у світі, це дуже типово для них. Тобто, і це не йдеться тільки про російську церкву, це православну, це йдеться і про місцеві протестантські спільноти, які частково їхнє керівництво є цілком пропутінське, не менше, ніж керівництво православної церкви. Це також і про певну частину католиків, які також зайняли пропутінські позиції, чи про мусульман і юдеїв, серед яких також багато є путіністів. Тобто розходиться про те, що ця держава, вона ламала будь-які спроби спротиву, і тому зараз дуже важко говорити про якусь альтернативу в цьому середовищі, яке би могло щось чинити, якийсь спротив, чи щось бути якось дійсно, а просто альтернативою. І проблема ще залишається в тому, що ця пропаганда, яка йде в них, вона дуже акуратно, дуже легко, тобто вільно заходить в наше коло, і тому ви можете там і в соціальних мережах зустріти дуже багато власне поширення цієї пропаганди з Росії, і не дуже довго треба шукати. Як, наприклад, якщо заходиш, бачиш коментарі цілком на захист Московського патріархату в Україні, заходиш на сторінки тих людей, які коментують, і якщо вони не зачинені, не закриті, то можна прочитати, що там іде поширення цієї російської пропаганди. Тобто люди вже навчилися відкривати російські сайти, які нібито є заблоковані. Ось і тут є проблема для наших органів, що насправді навіть
Якщо б були радикальні закони проголосовані про ліквідацію Московського патріархату в Україні, людей не ліквідовується. Людей треба, скажімо так, якимсь чином лікувати, тобто забирати важелі впливу на них інформаційні і таким чином десь позбавляти цю московську пропаганду тут такого впливу, що наші люди ведуться на неї, поширюють її і фактично вірять в те, що там в Москві продукують яку інформацію. Пане Тарасе, а хто може направити цих людей? Хто може стати для них провідником і пояснити, і допомогти їм залишитися з Богом? І, можливо, це будуть ті священники УПЦ, які згодом перейдуть до ПЦУ і заберуть з собою своїх вірян? Я думаю, що, знаєте, то, тут можна підходити якби з медичної точки зору. Якщо є постійно, наприклад, в нас в тілі є скалка, яка вже гноїться, так, і вона нищить решту тіла, то спочатку треба скалку забрати, ліквідувати причину проблеми, так, а тоді почати лікувати, так як це фактично лікувалося, своє, наприклад, німецьке суспільство після Другої світової війни. Чи лікувати з допомогою, власне, тих сил, здорових сил, які в середовищі УПЦ МП в Україні залишаються, а їх достатньо багато. Хочу задати, наприклад, рух підписантів, так званий, це сотні священників, які підписувалися під зверненнями до предстоятеля УПЦ МП з вимогою засудити руський мір і діяльність Кирила, що так і не відбулося. Наприклад, чи священнослужителі, які там вимагали на місцях, щоб ні в яким чином, щоб цілковито поривати з московським патріархатом і йти в автокефалію, чи які вимагали на перші дні повномасштабного вторгнення, щоб по храмах не згадувався московський патріархат і забиралося все, що є пов'язане з московським патріархатом, що насправді ще досить багато. І, власне, я думаю, що власне ця частина і підтримка діалогу між нинішньою частиною УПЦ МП і Православною Церквою України, це має бути досить суттєвою державною, скажімо так, таким державним завданням. Це вже виконується, більше року виконується, але це має бути таким сталим діалогом. Тому що, насправді, я вже тут тему давно досліджував про переходи громад з Московського патріархату до ПЦУ. То хочу сказати, що я розумію, що є з двох сторін причини, чому є несприйняття. Занадто довго представники МП і нинішньої ПЦУ ворогували між собою, їм не так легко взяти і змінити. І це не те, що там, наприклад, хтось ідуть, якісь активісти, прийдуть і поможуть десь там на місцях в частині вірян перейти до ПЦУ. Ні, йдеться про саме клір, тому що клір має вплив набагато більше, ніж якісь, може, навіть громадські активісти. І я знаю дуже багато священників, які ще надалі є частиною Московського патріархату, які фактично налаштовані на мирне діалогове вирішення проблеми. Чому, що чекають? Можливо, є якесь, готується якесь рішення. Можливо, це буде все залежати також від цього закону, якщо він вже буде в другому читанні проголосований. Давайте про закон, пане Тарасе. От які там є такі, скажімо, нюанси, які, на вашу думку, треба допрацювати, наприклад, до другого читання? Адже розуміємо, що дуже ретельно треба виписати цей документ, адже він буде під прискіпливою увагою. Ну, нам, в принципі, не так важливо, як там відреагує країна-агресор. Утім, розуміємо, що вони зможуть через різні міжнародні, зокрема, механізми, міжнародні організації, так чи інакше, критикувати там, да, вказувати на якісь недоліки законопроекту. От на що треба особливу увагу, на вашу точку зору, звернути, от дійсно, які моменти пропрацювати до повного ухвалення законопроекту? Я думаю, що так, чи, та, я вважаю, що в цьому випадку до допрацювання мають бути залучені з одного боку фахівці, які працюють в державних органах у справах релігії, які знають, як відбувається процес реєстрації, перереєстрації, занесення змін. Правники, міжнародники, які знають, як працюють міжнародна система захисту прав людини, тобто, щоб в випадку чого якась там громада не мала підстав податися до Європейського суду чи до якихось інших світових інституцій і захищати свої права і оспорювати виконання цього закону. Я думаю, що також мають бути залучені ті, які добре є спеціалісти судової практики, щоб зрозуміло, що якщо ці суди будуть вирішувати справи кожної з тих громад, і це буде тривати роками, то тут загалом цей процес може затягнутися, думаю, що до перемоги і після неї. А там будуть вибори, там вже буде зовсім інша політична воля. І відповідно також, я думаю, що в цій ситуації, що дуже важливо, моніторити, що відбувається,
бо насправді з московського боку дуже часто в таких критичних ситуаціях вони працюють набагато краще, ніж умовно в мирних ситуаціях. Ось вже зараз є інформація, що нещодавно була така новина, що у ПЦМП безкоштовно залучили нідерландську юридичну компанію для захисту своїх інтересів. Ну, безкоштовно, це насправді зрозуміло, що це фейк, бо за це все оплачується Новінський, який є один з основних меценатів Московського патріархату. І вже от пішла інформація, що в американських виданнях вже з'являються публікації, які цілком видно, що є проплачені, що це замовні матеріали, в яких розповідається, що ось в Україні, от ми її в Україні допомагаємо, а от вони порушують права вірян, що намагається ліквідувати, і є наступ проти віри, що це також фейк, тому що ніхто не проти віри не виступає, йдеться тільки про залежність канонічну від Московського патріархату. Тобто вже пішли публікації, і ці публікації, зрозуміло, що працюють і описуються досить професійно, хоча, звичайно, оскільки вони є побудовані як замовні, і вони побудовані на фальшивих інформаціях, то, видно, це можна протестовувати, але хто це буде робити, так? А опінія на міжнародну вже створюється. Пам'ятаємо, що ще тільки почалися перші якісь там зауваження щодо діяльності Московського патріархату від початку повномасштабного вторгнення, як вже чільні політики, зокрема син Трампа, намагався захищати Московський патріархат. Тобто тут зрозуміло, що в світі є політики, які тісно пов'язані з Путіним тим чи іншим шляхом, які просто за гроші можуть зробити досить багато для нас зла, і відповідно треба на це реагувати, як подібно, наприклад, були реакції рік тому, коли в середовищі Папи Римського час від часу звучали якісь промосковські темники, і відповідно, якщо б на них не реагували, то напевно б та папа вірив, що так воно і є, так насправді є, і так би поширював далі таку саму інформацію, але реакція була, і після того папа час від часу якби вибачався, казав, я не знав, а я не думав, що так буде, що так мене сприймуть, і так далі, і так далі. Тобто, насправді, потрібна не тільки державна тут робота, також потрібна робота Міністерства закордонних справ на міжнародному рівні, також потрібна робота правозахисників, ну і, звичайно, що робота мас-медії, які би мали англомовних чи інших мовах, медії, які би мали висвітлювати цю діяльність, що відбувається у нас в Україні. Чи рухається зараз українське суспільство, українська держава до того, що зрештою в нашій країні буде одна єдина помісна православна церква? Я думаю, що поступово до цього йде. І тут ще дуже важливо є, щоб ця помісна церква це не була копія Московського патріархату. Тому що насправді у нас є дуже велика проблема, і вона не стосується тільки православних, вона стосується, скажімо, і греко-католиків, і навіть частково протестантів, що ми успадкували спадщину радянських стосунків, державно-конфесійних стосунків. Коли, наприклад, церква була обмежена в місійній своїй діяльності, і держава виконувала за неї певні функції. Що, наприклад, умовно кажучи, у нас є конкурент, хай держава розбереться з нашим конкурентом. Чи, наприклад, система взаємовідносин, коли час від часу десь звучать, що тут є панівна церква, або панівна церква в цьому регіоні, або якісь інші. Поняття панівна означає відповідальність. Тобто, якщо хтось вважає себе панівною церквою, то має нести також відповідальність за це. Не відповідальність має увазі кримінальна, відповідальність саме, що якщо ти вважаєш, що ти є панівний в суспільстві, значить ти відповідаєш за це суспільство. Значить, умовно кажучи, якщо щось тут не так, то це ти винен. Ось, на жаль, у нас цього нема, і у нас проблема є, що єдина православна церква – це не є панацея, яка вирішить всі наші проблеми. Єдина православна церква – це в середовищі, де в суспільстві дуже багато є, скажімо, секулярних викликів, чи в суспільстві дуже багато, скажімо, таких відбувається речей, які, можна сказати, є моральними гріхами, то, відповідно, не йдеться про те, що от була, як в Радянському Союзі, єдина комуністична партія, а йдеться про те, що церква має навчитися реагувати на ті виклики, які в суспільстві зараз є. І тут питання, звичайно, єдиної церкви – це з точки зору і православної, і з точки зору державної – це дуже добре. Але, звичайно, що, напевно, залишаться завжди і якісь альтернативні православні напрямки, наприклад, ті самі старообрядці. Їх не так же і багато, але вони є. Залишається ще в нас ще одна структура, яка так і називається – Російська православна церква за кордоном. І вона також переповязана є з своїми одновірцями в Росії. Вона, з одного боку, є антипутінська, але з іншого боку, вона є також російська, і вона досить часто в цьому середовищі колись були, не знаю, як зараз, колись були монархічні погляди. Відповідно, так само є небезпека, що
держава, тісніше співпрацюючи з одною церквою, буде заходити таким чином автоматично в конфлікт з іншими релігійними організаціями, які діють в Україні. Як для мене зараз, власне, збереження міжконфесійного миру є одною з найважливіших державних завдань і є певною мірою гарантом державної безпеки. Тому що, умовно кажучи, в нас немає церкви, яка є панівною на всій території України, яка має абсолютний вплив на по всіх регіонах. Є церкви, які мають там на 2/3 вплив. Московський патріархат, як би там не було, має ще дуже великий вплив в межах регіонів, де їхні громади є більшість порівнюючи з іншими громадами. І це навіть відчувається на рівні політичної співпраці, наприклад, на виборах, чи це відчувається на рівні голосування, тому що тут з одного боку ми бачили і в 18-му році, і зараз, що далеко не всюди в правлячій силі є всі прихильники, скажімо так, політики президента. Так, пане Тарасе, очевидно, що УПЦ і МП має значний вплив, і нас чекають ще великі, буквально тектонічні зміни, які розпочались буквально зараз, тому що парламент зробив тільки перший крок до можливого припинення діяльності цієї церкви, тому будемо стежити за тим, як будуть надалі розвиватися події. А вам дякуємо, це був Тарас Антушевський, історик та релігієзнавець. Тим часом народні депутати ухвалили закон про фінансовий моніторинг топ-посадовців. Це стало останнім кроком, необхідним для початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. За відповідний законопроєкт проголосувало 276 нардепів, проти не було жодного голосу. Відтак, замість 3 років після посади, топ-посадовці фактично матимуть довічний статус. Редакція документа, яку ухвалила Верховна Рада, відповідає міжнародним стандартам боротьби із відмиванням коштів і боротьби із тероризмом. Це буде зараховано як виконання вимог Міжнародного валютного фонду. Це останній крок для початку перемовин про членство України у Європейському Союзі, додав народний депутат Желізняк. Петро Байковський, доцент кафедри політичних наук Українського католицького університету, кандидат політичних наук, долучається до нашого ефіру. Вітаємо, пане Петре. Ми чули вже різні оцінки щодо дат, коли може розпочатися процедура вступу України до Європейського Союзу. Оцініть, будь ласка, наші намагання на цьому шляху, адже вже і у Кабміні, і у Верховній Раді відзвітували, що всі рекомендації, скажімо так, називаємо це так, вже від Європейського Союзу виконані. Ну, дивіться, на даному етапі ми на такому передвступному етапі, можна сказати, перебуваємо, тому що там в нас є статус кандидата, але ми не розпочали переговори про членство. І для того, щоб розпочати ці переговори, Європейська комісія, Європейський Союз виставив 7 певних критеріїв. І дійсно, якщо дивитися на ці 7 критеріїв, то Україна фактично виконала, ну, десь абсолютно більшість всього, що потрібно. Можливо, дещо ще потребує імплементації, але загалом виконання є. Тому можна очікувати, що десь в грудні ЄС може запропонувати Україні перейти до наступного етапу, а саме до переговорів про членство. Скільки він може тривати, цей наступний етап, пане Петре? Ну, можливо, спираючись на досвід країн, які проходили такий самий шлях, як буде проходити Україна. Дивіться, ну це залежить від дуже багатьох факторів. Різні країни мали різні треки, але, ну, скажімо так, 8-10 років – це десь, напевно, той такий медіана, яка була характерна для країн. Балкани, наприклад, зараз значно повільніше проходять цей процес, ніж держави Центрально-Східної Європи свого часу. Але треба розуміти, що, ну, дивіться, на жаль, ну, не все залежить тут і від України, тому що Європейський Союз вже зараз розуміє, що буде, ну, скоріше, велике розширення ЄС, тому не йде тільки про вступ України, так само Молдову і країн Балкан. І це означає, що Європейському Союзу самому треба буде підготуватися інституційно. А це для нас грає дуже великі ризики, є великими ризиками, тому що, ну, в ЄС почнуться певні суперечки стосовно, як реформувати саме ЄС для того, щоб підготуватися до такого розширення. Нагадаю, що коли 10 країн Центрально-Східної Європи вступали в 2004 році, згодом в 7-му, ще 2 країни доєдналися, то ЄС вже переживав ось цю інституційну трансформацію.
там були значні дискусії стосовно того, як має бути, має виглядати ЄС. Тоді це було простіше, тому що не було такого, такого впливу євроскептиків в різних країнах Європи. І, відповідно, європейська інтеграція сприймалася в багатьох країнах доволі позитивно. А зараз все ж таки це не такий простий процес. Ну, переговорний процес відтривалий. Якщо Україна буде доволі старатися, то, звісно, ми можемо пришвидшувати цей процес, але все одно це не буде там за рік, за два, за кілька років, тому що це тяжкий бюрократичний процес. Ну, і крім того, треба розуміти, якщо в нас будуть там вибори, це політична боротьба, це так само, ну, з нашої сторони може бути зупинка в імплементації певного правового доробку ЄС. Тому що для того, щоб вступити в ЄС, і ми отримаємо початок, розпочнемо переговори з Європейським Союзом, це означає, що нам потрібно повністю імплементувати весь правовий доробок Європейського Союзу у своє законодавство. То це вже не якісь там рекомендації, а повністю в усіх сферах гармонізувати своє законодавство і свою практику з практиками Європейського Союзу. Пане Петре, але перед тим, як розпочнеться оцей офіційний етап переговорів, нас ще чекає проміжний звіт від Єврокомісії, який має відбутися уже найближчим часом, на початку листопада, за інформацією Ольги Стефанішиної, віцепрем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Що нам очікувати від цього звіту, враховуючи, що нібито Європейська комісія за такими інсайтами налаштована доволі позитивно, вони готові дати дійсно позитивний висновок, але чи можуть нас тут чекати якісь сюрпризи? Скоріше, висновок Європейської комісії дійсно буде позитивним. Я не думаю, що тут будуть якісь проблеми. Але згодом рішення про початок переговорів вже приймає не Європейська комісія, а інша інституція. Це Європейська Рада. А там же, звичайно, певні дискусії можуть початися. Хоча трек такий, що... Ну, якихось на даний час якихось великих перепон я би не бачив в тому, щоб нам дали зелене світло для початку переговорів. Тому що Україна справді продемонструвала, ну, принаймні формально, але великий прогрес в тому, щоб трансформувати своє законодавство. Звісно, зміна законодавства це ще не зміна практик. Ось, і хоча ми приймаємо значну частину антикорупційних там речей, включно з введення в законодавство цього поняття ПЕП, але це ще треба, звичайно, ввести в практику, в стабільну практику для того, щоб цей інститут функціонував, і багато антикорупційних інституцій, вони мали цю практичне застосування, практичну дію. Пане Петре, от ми мали дійсно падіння рейтингів корупції. Так. Хотілося б зараз ще трошки поговорити про перспективи. Ми пам'ятаємо шлях, який долали, наприклад, там та сама Швеція, Фінляндія на своєму шляху вступу до Північно-Атлантичного альянсу. І пам'ятаємо, що були проблеми з певними вимогами, довелося йти з боку певних країн, так? Довелося йти на певні поступки, якісь закулісні питання вирішувалися. Кожен там членів, який мав право голосу, намагався виторгувати собі якісь, скажімо, преференції з боку тих країн-кандидатів. А от з ким з тих, хто буде мати право голоса щодо вступу України до Європейського Союзу, можуть бути проблеми в Києві, так, і ймовірно, скажімо, які такі точкові такі чутливі питання доведеться вирішувати для того, щоб отримати підтримку саме тих країн, з якими можуть бути проблеми? Ну, дивіться, звичайно, у нас є такий сусід, як Угорщина, з якою, очевидно, при теперішньому уряді будуть великі проблеми. Є Словаччина, яка так. Ну що там, давайте от одразу, от, якщо Угорщина, що там, мовне питання для меншин, так, на заході країни, чи, ну, от. Однозначно. Так. Однозначно, але розумієте, вони можуть хотіти все більшого і більшого. Та? Навіть якщо ми виконуємо якісь вимоги, можуть висуватися інші вимоги. Ну, насправді, тобто, що може робити Угорщина? Дуже гальмувати переговорний процес. А гальмування переговорного процесу, звісно, ну, не наближає нас швидко до Європейського Союзу. Тобто, мова ще навіть, знаєте, не про те, що голосування. Зрештою, вони можуть, якщо б вже дійшло до там ратифікації вступу в Україну, вони могли б там референдум придумати. І фактично кожна країна Європейського Союзу повинна дати згоду на те, що Україна має вступити.
включно, можливо, із референдумом. Треба розуміти, ну, дивіться, в Україні досить сильне сільське господарство, а в європейських країнах дуже сильне аграрне лобі інколи. І це аграрне лобі по своїх країнах, по тій же Польщі, по тій же Голландії, Франції, може виступати проти. Тобто треба бути готовими, що фактично в кожній країні може зародитися якийсь антиукраїнський чи скепсис, чи можливо взагалі проти розширення. Та, тому що в ЄС є, ну, на жаль, є багато євроскептиків. Ми в на виборах до Європейського парламенту в наступного червня побачимо, скоріше, скільки їх є. Тобто, яка взагалі політична конфігурація Європи для того, щоб більше розуміти майбутнє. Але, ну, в даному випадку, розумієте, мова не йде про те, що ми завтра вступаємо і треба думати, хто нам буде палки в колеса вставляти. Нам зараз треба дійсно наполегливо вибудовувати, проходити оцей переговорний процес, якщо він почнеться в грудні там, чи наступного року, досить швидко переконувати, що ми готові. Для того, щоб... Тому що, скоріш за все, інтеграція країн буде, напевно, так само пакетом. Приймати будуть, ну, чомусь в мене таке десь очікування, що Україну будуть приймати з іншими країнами. От, а це означає, що Україні треба бути топ, тобто найкраще демонструвати найкращі показники по гармонізації. Але дозвольте виправте мене, можливо, я помиляюся, але мені здається, Україна все-таки демонструє найпотужніші зараз свої прагнення і показники, точно там старається більше, ніж Молдова, Грузія, країни Західних Балкан, з якими ми, ймовірно, будемо разом входити до Європейського Союзу. Принаймні, українське суспільство дуже потужно налаштоване за результатами соціологічних досліджень. Одним з останніх було опитування від КМІСу, здається, близько 92% українців хотіли би, щоб Україна стала членом Євросоюзу. Як ви оцінюєте таку майже одностайність у євроінтеграційних прагненнях українців? І тут питання, ми хочемо, але чи ми готові? Як тут, суспільство. Я сюди дозволю додати, там просто у цих останніх даних там цікава статистика щодо того, я там людям запропонували обрати або Європейський Союз, або НАТО. НАТО, так. Да, і там є перевага у Північно-Атлантичному альянсі, і тут от теж питання додаткове, чи маємо ми обирати, чи ці два шляхи мають йти паралельно, пане Петро? Ці два шляхи мають йти паралельно. Єдиний вступ на НАТО, він значно більш екзистенційно важливий для України. Так, і швидка вступ в НАТО, якщо прибрати певні перепони на цьому шляху, позицію кількох держав, то можна вступити значно швидше, тому що там не треба гармонізувати все законодавство до законодавства Європейського Союзу. А процес вступу в ЄС, він не може бути швидкий, він, ну, змушений бути долати дуже багато таких бюрократичних, рутинних процесів. Так, коли фактично, якщо не помиляюся, 27 чи 29 секторів, в рамках яких будуть відбуватися переговори про членство. Кожен з цих секторів має ще свої робочі групи, в рамках яким будуть вести переговори, дивитися, де є невідповідність для того, щоб підтягувати законодавство України до того. Тобто країна, яка вступає, вона не може вступити в ЄС зі своїми якимось там певними правилами. Вона мусить вступати, вже гармонізувавши законодавство з законодавством ЄС. І це не тільки стосовно там корупції чи чогось іншого, а це стосовно якості, не знаю, питної води, якості екології і так далі, по певних стандартів. Тут ще, пане Петре, хотілося б, щоб ви, можливо... Україна дійсно продемонструвала дуже великі темпи на даний час інтеграції. Проблема, що європейські політики, скоріше, ну, не захочуть брати виключно Україну, тому що інші країни, з іншими країнами, вони вже значно довше ведуть такі переговори, обіцяють їм вступ, і якщо вони візьмуть Україну, а інші не візьмуть. Ну, це в певному політичному сенсі може бути проблеми для тих країн, тому саме тому скоріше буде таке підтягування інших країн
до України, чи тобто певний. Ну, будемо на це сподіватися. Так, пане Петре, тут ще тема, хотілося б, щоб ви прокоментували. Існує теза, мовляв, от ми говоримо про ті країни, які можуть там встромляти палки в колеса, так, да, скажімо, грубо. Утім, ну, є ж теза про те, що найголовніше це переконати основних гравців, зокрема там, ну, найбільші економіки Європейського Союзу, принаймні, ну, така сама паралелі з Північно-Атлантичним альянсом, що, мовляв, там, якщо зможемо переконати там Сполучені Штати, Німеччину, то врешті країни, які навіть чинять спротив, ну, вони хоча й можуть виторгувати собі певні преференції, утім, загальну картину змінити в них сили не вистачить. Так, така ж сама ситуація в Європейському Союзі, так? Або поправте мене, кого маємо в першу чергу переконати? Звісно, переконувати треба великі країни, найперше, так, це Німеччину, Францію, ось Італію, країну, так, ці країни, можна сказати, мають перше вето. Якщо вони не згодні, то процес може просто далі не піти. Але, ну, треба бути готовим, що навіть якісь маленькі країни можуть в певний момент сказати ні. Наприклад, угода про асоціацію України в значній мірі залежала від референдуму 2017 року в Голландії. Ось, це був рекомендаційний референдум, який, ну, але від нього багато чого залежало. Уряд, слава Богу, не дослухався до цього референдуму, але в деяких країнах є, коли приймають інші країни, це обов'язковий референдум. Тому або країна може спеціально під тиском євроскептиків піти на те, щоб провести референдум. Тому, ну, тут ЄС дуже жорстка конкурентна система, де кожна країна, навіть маленька, все одно намагається боротися за свої інтереси. Тому тут немає так, що тільки великі країни визначають повністю долю Європейського Союзу, а всі решта змушені підкорюватися. Ну і наостанок, буквально хвилинка залишається, пане Петре. Хотілося б, щоб ви ще прокоментували тезу, зокрема, з вуст російських пропагандистів, мовляв, Україна рухається до Європейського Союзу, який вже слабкий, уже не тот. Загалом, так, от Сполучене Королівство вийшло через Брекзит. Чи потрібна, взагалі, потрібен Європейський Союз Україні? От наостанок такий висновок для наших глядачів. Будь-які інституції, будь-які структури мають свої проблеми, але це не означає, що якщо там є проблеми, то ми маємо відмовлятися від руху. Вибір України як інституційний – це Європа, Європейський Союз є тою інституційною формою, яка, ну, скажімо, найбільш, найкраще об'єднала цю Європу. Те, що там є проблеми, ну, звичайно, там є проблеми. Але вірити російській пропаганді, ну, це... Почули. На фінал хотіли просто це проговорити. Дякуємо, пане Петре. Петро Байковський, доцент кафедри політичних наук Українського католицького університету, сьогодні долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам за це. А також дякуємо нашим глядачам, які сьогодні були з нами. Для вас працювали Яся Лепка та Олексій Гомон. Побачимось. Щастя.